Добрий день, шановні колеги. Так, ми розпочинаємо засідання нашої спеціалізованої навчальної ради. Я головуючий. Так, у нас пройшли зміни відповідні, тобто вибув Юкашу ради Настя, але у нас з'явився Олександр Миколаївич Григоров, доктор наук, професор кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Тараса Шевченка. Живой класик. Учні сьогодні до вас прийдуть з тим, кому ви ще 10 років магістерські підписували, пам'ятають. І у нас, крім медник вийшов, і Ольга Наталія Васильівна Камінська, доктор наук, по 11-й, але в Раді вона по 2-й. От так вона універсальна. Наталія Васильовна, ми вас вітаємо, так, і у нас, я всіх вітаю, у нас є повний кворум, так, і я бачу і професора Пазюка, і Хофмана, і Наталія Богданівна, іменинниця сьогодні у нас, так, і ми знаємо чому. Михайло Сєвович, всіх вітаю, так. Кворум є, у нас є порядок денний. Так, порядок денний. Причому я хочу зазначити, що з 13 членів спеціалізованої вченої ради 6 авторів наук спеціальності 12.0.11. Значить, за процедурою у нас два питання. Перше, процедурне це затвердження висновку по Ковальову Артему Вадимовичу. Так, і друге це захист здобувача корус Уляни Зіновіні. Так, Уляна Зіновіна корус. Так, у нас 12.0.11 міжнародне право, тема докторської дисертації заборона пропаганди війни в сучасному міжнародному праві. Хто за цей порядок денний? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Давайте ми процедурне питання про прийом до захисту дисертаційної роботи на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук Ковальова Артем Вадимович, наконець-то він що ви дійшов? Скільки років ви йшли до цього цієї події? Десь 7-8 років. Ну, це ви вже зріли здобувач, кандидат наук. Не доктор філософії, а ще от Паніковський, ви чоловік із. Так, назва дисертації, імплементація міжнародно-правових зобов'язань, справ та свобод засуджених в Україні. Шифр спеціальності 12.0.11, міжнародне право. Науковий керівник, наша колега Камінська Наталія Васильівна, доктор юридичних наук, професор кафедри міжнародного права, порівняння правознавства факультету міжнародних відносин НАУ. І пропонується, нам експертна комісія пропонує опонентів, Базов Віктор Петрович, доктор юридичних наук, професор кафедри міжнародного права порівняного правознавства, скопіювали нашу назву, Національного університету біоресурсів та природокористування України, а друга кандидат наук Переверзєва Ольга Сергіївна. Це ваш учень, Михайло Сергійович, Переверзєва? Це институт Ну, я знаю, да, Нет, это Владимир Наумович. Ну, я про вас чув дуже гарну характеристику, про вас. Я ну, про мене говорить, або доброго, погано. Ні, ви от добре говорили, а дуже розлючено і погано ви писали сьогодні в Фейсбуці. Переверзєва Ольга Сергіївна, кандидат юридичних наук, старший науковий співробітник нашого рідного відділу міжнародного права і права Європейського Союзу, моєї альма-матер, Інституту держави і права імені Володимира Михайловича Карецького, Національної академії наук. Висновок позитивний і рекомендуємо подати відповідну заяву на публікацію оголошення. Хто за? Так, одноголосно, дякую. Вітаємо вас, Артем Вадимович, можете бути присутніми, це ваша рідна спецрада. Присматривайте, все, сідайте. Переходимо до основного питання. Так,
Розгляд захист дисертації на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук спеціальності 12.0.11. Це наша перша захист цієї спеціальності. І в стінах Національного авіаційного університету це перша докторська дисертація. Так, коротко Ульяни Зіновіївні, нашої колеги з Західноукраїнського національного університету. Так, дуже міцний університет, дуже потужна там юридична школа. Тема – заборона пропаганди війни в сучасному міжнародному праві. Робота виконана Національного авіаційного університету Міністерства освіти і науки України. Опоненти. Тут є три опонента, дуже відомі, також живі класики сучасності. Так. До речі, я вітаю, Борис Володимирович, вас незаметно зайшли. Так, опоненти, доктор юридичних наук, професор Тимченко Леонід Дмитрович, професор кафедри міжнародного права, навчально-наукового інституту права Державного податкового університету, пора вже до нас приходити. Так, у нас дуже багато роботи також. Доктор юридичних наук, професор Боромінський Михайло Всеволодович, професор кафедри міжнародного права навчально-наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, член-кореспондент Національної академії наук України і представник тієї ж установи, але іншого структурного підрозділу, доктор юридичних наук, професор Муравйов Віктор Іванович, професор кафедри міжнародного приватного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету. Він підключається, сказав, буде дистанційно, бо захворів. Зараз такий вірус, що краще сидіти вдома і не розповсюджувати вірус. Всі опоненти є. Так, чи будуть заперечення щодо такого порядку денного, так, то за... Немає. Дякую, одноголосно. Значить, для оголошення персональних даних та матеріалів справи, то надається вченому секретарю. Аліна Юрійовна Замуга, будь ласка. Дякую. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, всі документи здобувачки поруч Уляни Зіновіївни подані до спеціалізованої вченої ради, виконані та оформлені згідно з вимогами та за переліком Міністерства освіти і науки України. У справі присутні такі документи. Вимога на ім'я голови спеціалізованої вченої ради з проханням прийняти до розгляду дисертаційну роботу на тему заборони пропаганди війни в сучасному міжнародному праві на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.0.11. Ксерокопія першої сторінки паспорта здобувачки. Особова картка з відомостями станом на час подання документів до спеціалізованої вченої ради з фотокарткою та за встановленою формою відповідно до положення про спеціалізовану вчену раду з присудження наукового ступеня доктора наук. У теперішній час поруч Уляна Зіновіївна працює проректором з науково-педагогічної роботи «Міжнародна діяльність» Західноукраїнського національного університету. Копія диплому магістра у 2009 році поруч Уляна Зіновіївна закінчила приватний вищий навчальний заклад Київський міжнародний університет та отримала повну вищу освіту за спеціальністю міжнародне право та здобула кваліфікацію юриста-міжнародника, референта-перекладача англійської мови. Копія диплому кандидата юридичних наук. Поруч Уляна Зіновіївна захистила дисертацію за спеціальністю 12.2.11 «Міжнародне право» в Інституті законодавства Верховної Ради України та здобула науковий ступінь кандидата юридичних наук, отримала диплом на підставі рішення Конституційної колегії Міністерства освіти і науки України від 15 грудня 2015 року. Також рішеннями Конституційної колегії Міністерства освіти і науки України від 9 лютого 2021 року поруч Уляна Зіновіївна отримала атестацію доцента кафедри цивільного права і процесу Західноукраїнського національного університету. Висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації поруч Уляни Зіновіївни, виданий Національним авіаційним університетом, підписаний головою комісії з організації Національного авіаційного університету, виконуючим обов'язки ректора, доктором історичних наук Шульгою Володимиром Петровичем 7 листопада 2023 року.
Тема дисертації «Наполучання наукового ступеня доктора юридичних наук» затверджена вченою радою Національного авіаційного університету від 18 жовтня 2023 року протоколом номер 11. Висновок комісії спеціалізованої вченої ради про дисертацію за результатами попереднього розгляду. Попередній розгляд проводили Вадим Борислав Володимирович, Нарулаєв Тільків Сабагатов Лий, Пазюк Андрій Валерійович. Повідомлення про захист докторської дисертації оприлюднено на офіційному вебсайті Міністерства освіти та науки 5 грудня 2023 року. Текст докторської дисертації передано до репозитарію Національного авіаційного університету 25 грудня 2023 року. Довідка Державної наукової установи «Український інститут науково-технічної експертизи та інформації щодо отримання електронного примірника дисертації» від 11 січня 2024 року. Дисертація оформлена згідно зі встановленими вимогами. Автореферат дисертації кандидата юридичних наук, примірник захищеної дисертації кандидата юридичних наук, відгук пропонентів, засвідчені початками установ та організацій, де вони працюють, відгуки, які надійшли на докторську дисертацію та реферат, дисертація та реферат оформлені згідно з вимогами, перераховані в рефераті копії статей та тез, електронний носій із файлами, що містить докторську дисертацію у форматі PDF з текстовим шаром, реферат докторської дисертації, автореферат кандидатської дисертації, відгуки опонентів, усі наукові праці здобувачки, які розкривають основний текст докторської дисертації. Дякую. Дякую. Чи є у нас питання до вченого секретаря? Питань нема. Слово надається Поляні Зиновій для викладу основних положень свого дисертаційного дослідження. У нас у всіх є монографії, є автореферат, дисертація, ми ознайомлені. Будь ласка, сконцентруйтеся на основних підкреслюваних положеннях. Будь ласка. Дня, шановний пане голово, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні сьогодні у залі, а також у режимі онлайн. Ваші увазі пропонується наукова доповідь за результатами проведення дисертаційного дослідження за темою «Заборона пропаганди людей у сучасному міжнародному праві, здійсненого здобувачкою порозумяної жінки, кандидатом юридичних наук, доцентом, проректором науково-педагогічної роботи за напрямом міжнародна діяльність та Кіноукраїнського національного університету». Шановні присутні, дозвольте, будь ласка, коротко акцентувати вашу увагу на основних аспектах актуальності обраної теми та обумовленості такого обрання теми. Хочу зазначити, що у сучасній етичній літературі на сьогодні виявлений досить дискусійний спектр уявлень про пропаганду загалом і пропаганду війни, зокрема. Таким, одна із причин дискусійності цього феномену полягає у тому, що на сьогодні ні на національному рівні, ні на міжнародному рівні немає узгодженого поняття, самого поняття пропаганди війни, а також основних її елементів, що також породжує дискусійність цього питання. Також хочу зазначити, що питання заборони пропаганди війни та протидії забороні пропаганди війни є одним із тих ключових напрямів, які зараз розглядаються на порядку денному у міжнародних інституціях, міжнародних органах та міжнародних судових інституціях. Загалом також хочу звернути увагу, що це питання потребує детального вивчення і виручити уваги Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Так, з однієї сторони, пропаганда війни відсутня, як склад злочину у Римському статуті. Однак, власне, у цьому дослідженні я акцентую увагу на окремі елементи пропаганди війни, а також, які зумовлюють необхідність включення як пропаганди, так і підбурювання до війни та пропаганди війни як окремого складу злочину. І таким чином я хочу зазначити, що обумовлені зібрання даної теми зумовлені такими факторами, що, по-перше, так, немає узгодженого розуміння поняття пропаганди війни на національному та міжнародному рівні самого визначення. Друге, це також те, що ми визнаємо сучасні тенденції, які відбуваються у сфері заборони та протидії пропаганди війни. І, звичайно, щоб виручити уваги євроінтеграційні процеси для України, в що ми дуже віримо, в як повноправного набуття наслідки для нас важливим і також питання гармонізації законодавства України до права Європейського Союзу у частині, також імплементації кращих практик в боротьбі та протидії пропаганді війни. Таким чином, я хочу звернути вашу увагу, що дисертаційне дослідження має окремо визначення об'єкту та предмета. Об'єктом дисертаційного дослідження є суспільні відносини, які складаються у процесі застосування
застосування норм міжнародного права щодо заборони пропаганди війни, а предметом дисертаційного дослідження є теоретико-правові засади та міжнародно-правові акти щодо забезпечення заборони пропаганди війни у сучасному міжнародному праві. Звісно, як і кожне дисертаційне дослідження, і моє дисертаційне дослідження має визначену мету. Метою моєї роботи є власне розкриття сутності заборони пропаганди війни у міжнародному сучасному міжнародному праві. Це з'ясування основного змісту та ключових елементів пропаганди війни як злочину, це аналіз джерел практики та законодавства, що регламентує заборону пропаганду війни, та це виявлення особливостей та тих норм проблем нормативно-правового забезпечення протидії пропаганди війни на національному та міжнародному рівні, а також забезпечення заборони пропаганди війни в імперативних нормах та зобов'язаннях реагування. У кожного із вас є розвитковий матеріал із презентаційними моїми матеріалами, реферат, дисертація, учнення в комісії, яка засідання ради, яке проводиться в онлайн режимі, також є зараз трансляція, де відображено власне відповідно до мети усі завдання, які я поставила і які я намагалась розкрити і досягнути у роботі, а також підтвердити у сьогоднішньому виступу. При здійсненні дослідження мною було використано окремо методологічний інструментарій. До речі, у розділі першому пункті 1.2 я також звернула увагу на методологію, методологічний інструментарій дослідження заборони пропаганди війни, а загалом коротко загалом у роботі я застосовувала усім відомі нам методи дослідження, такі, які, на мою думку, найбільш були релевантними для цього. Дослідження – це формально логічний метод, це історичний метод, метод системного аналізу, порівняльний метод, та також діалектичні і логіко-юридичні методи. Усі вони зазначені у рефераті і, як на мою думку, стежується наскрізно у процесі дослідження моєї роботи. Тому дозвольте, будь ласка, вас познайомити коротко із новизною моєї роботи. Також окремо я будь-яку власну кажу, також зупинюся на основних працях, які допомогли здійснити це дослідження, але у новізній роботі, яка є вкрай важливим та істотним елементом будь-якого дисертаційного дослідження, і цього, зокрема, є ті елементи, які виділяли уперше запропоновано власну періодизацію розвитку історіографії пропаганди війни, межа якої в прямоношій стати обґрунтовано методологічний інструментарій дослідження феномену пропаганди війни, подано концептуальне бачення власне дворівневої структури пропаганди війни, що передбачає наявність сукупності взаємовумовлених елементів. У висновках я акцентую свою увагу власне по рівнях. Запропоноване авторське визначення пропаганди війни як поширення в будь-якій формі поглядів, фактів, аргументів та інших відомостей, зокрема завідомо неправдивих, розпалювання внутрішньої та зовнішньої державної, расової, релігійної, національної ворожнечі, що має на меті і тут власне ключове заклики та підбурювання до воєнних конфліктів та або агресивної війни. Також визначено змістовне наповнення пропаганди війни, яке передбачає наявність сукупності таких взаємовумовлених елементів, як підбурювання до війни, як ізоляція людей, замовчування, виправлення діяльності міжнародних установ та створення перешкод до отримання інформації. Також сюди б я хотіла зазначити, що мною виокремлено окремі елементи мови ненависті та мови ворожнечі. Зазначено також про ключові елементи, які стосуються у нас підбурювання, що означає підбурювання як елемент пропаганди війни. Визначено основні аспекти практики міжнародних військових трибуналів власне запропоновано вперше окреме доповнення до Римського статуту, що також я зауважу у висновках. Запропоновано і зміни до конструкції статті 436 Кримінального кодексу України, яка регламентує власне заборону пропаганди війни. І удосконалено розуміння місця ролі заборони пропаганди війни серед імперативних норм та характеристику зауважень загального порядку та тлумачення норм статті 19 та статті міжнародного та статті 20 є міжнародної пакту про громадянські політичні права 1966 року. Аналізовано, здійснено аналіз прецедентної практики Європейського суду з прав людини, власне, щодо порядку застосування обмежень стосовно свободи вираження поглядів,
які вважаються необхідними в інтересах національної безпеки, суспільної безпеки, запобігання заворушенням та злочинам, здійснено характеристику юрисдикції Міжнародного кримінального суду Римським статутом встановлена власне територіальна предметна часова персонента виключна юрисдикція і приділено увагу практичному закріпленню міжнародно-правових механізмів протидії пропаганді війни в Україні. Набули подальшого розвитку окремі зазначу положення. Це положення про те, що відносини у сфері заборони пропаганди війни слід сприймати значно ширше, ніж суто кримінальне каране діяння, так як пропаганда війни перетворюється в нас який інструмент ведення війни, а тому доцільно проводити аналіз та правове моделювання пошуку поточних механізмів кримінального переслідування за вказані злочини. Також у нас є авторитет, є позиції, зупиніться на основних висновках. Щодо основних висновків, загалом у моїй дисертаційній роботі, якщо проглядати розвиток і представлено 18 пунктів, про деякі з них я вже сказала, тому сконцентрую вашу увагу на окремих таких, як я вже згадувала, про періодизацію пропаганди війни, власне, на підставі системного аналізу історіографії, чи на мене пропаганди війни, визначено 6 періодів, і я першим таким періодом є, власне, по часових рамках, це 1914-39 рік, це другий період з 1939 по 1945, і третій період з 46 по 91 рік, четвертий період – це 1991-2001 рік, п'ятий період – це 2001-2014 рік, і шостий період – це 2014-2020 по сьогоднішній день. Така періодизація здійснена мною як автором роботи на підставі проведення дослідження є виключно моїм поглядом, і я вважаю, що кожен із майбутніх пошуковців, із добувачів в майбутньому науковців-дослідників може запропонувати свої періодизації також. Також із висновком є те, що на підставі аналізу міжнародних договорів та національних законодавчих актів щодо з'ясування феномену пропаганди війни, я запропонувала дворівневу структуру і, власне, пропаганди війни. І, власне, констатовано, що перший рівень – це запобігання пропаганди війни, він нормативно закріплений у частині другої статті 20 Міжнародного пакту про громадянські політичні права, та, власне, передбачає заходи, які спрямовані на попередження дій, які є передумовою пропаганди війни, що важливо, тобто таким чином ми бачимо перший рівень, який передбачає підстави або уникнути пропаганди війни, а другий рівень націлений безпосередньо на усунення та ліквідацію самої пропаганди війни, він відображений, такий рівень теж визначено на підставі частини другої статті 20 Міжнародного пакту про громадянські політичні права. Про змістовне наповнення я вже згадала головну зміст, тобто це визначені мною основні елементи змістовного наповнення поняття пропаганди війни. Також хочу звернути увагу, що встановлено, що з моменту включення до Міжнародного пакту про громадянські політичні права норм про заборону пропаганди війни та заборона набула статусу зобов'язань ЕРНАО ОНС, і я наголошую на імперативному характері статті 20 пакту, з яким вже неодноразово мною згадувалося, та акцентую вашу увагу на неможливості відступу держави від її виконання. Також, що будь-які відступи, застереження та відділення не дозволяється та є заборонені. Відповідно до статті 20 Міжнародного пакту визначено елемент пропаганди війни як підбурювання. І, власне, я розкриваю, що слід розуміти, як повторне і наполегливе висловлення думки з метою створення клімату ненависті і нерозуміння між народами та державами, що призводять до збройного конфлікту. Також дякую, Уляна Зиновлівна. Є пропозиція перейти до запитань до здобувача. Так, Володимир Володимирович, я бачу, у вас є питання. Будь ласка. Прощаю, Володимир Володимирович. Пані Уляна, у своїй доповіді зараз, та і в рефераті, ви чітко значили те, що пропаганда війни як категорія, це основна ваша категорія, яку ви досліджуєте. І ви зазначили, що так обґрунтовано зазначили, що ця категорія не досліджена ще на доктринальному рівні. І для її розкриття я побачив перечень джерел, які ми використовували, майже 50% це джерела закордонних авторів, науковців. Так. Вчений секретар доповів нам, що ви
ти в іншому ще референт, перекладач англійської мови. Тобто ви не тільки знайомі з новими, опрацювали ці наукові праці. А ви референт японської мови, я знаю. Дякую. Так ось питання в чому? Так все ж таки, на доктринальному самому рівні, яких авторів, які праці ви використовували для розкриття оцієї категорії? Закордонних мається на увазі. Спасибі, Володимир Володимирович. Насправді, я скажу ще одну ремарку. Я дійсно вважаю, що так, недостатньо міри дослідження на доктринальному рівні. Власне, коли я обирала, взагалі почала працювати з цією темою, ще не думаючи, що це буде темою моєї професійної роботи, у 2018 році я розпочала таке дослідження збору літератури, і, власне, мою увагу найбільше привернули зразу, тобто стартової такої позиції відділку праці іноземних фахівців, професорів, докторів та, власне, і суддів. І серед них це було в першу чергу праці, може бути дивним, але були у мене праці, дослідження, які видання 1929-1936. І насправді я починала із праці Едварда Берна. Його праця є зазначена, він вважається основоположником, ну, на думку окремих дослідників, введення терміну пропаганди війни. Це також праця, вона так і називається пропаганда. Пропаганди, пропаганда війни, до речі, так книга є у перекладі і не тільки іноземною мовою. Також я хочу звернути увагу, що велике значення має на мене праця Майкла Керні. Майкл Керні у нас є дослідником, і в нього є також видання коротко англійською, я скажу, Prohibition of Propaganda of War International Human Rights і також Prohibition of War Propaganda. Тобто заборона пропаганди війни, ми бачимо ці праці як в системі захисту прав людини, так і загалом пропаганди війни у міжнародному праві. Окреме видання також, я не можу не сказати про праці Герша Лаутерпахта. Ви знаєте, мені було дуже у 2016 році, я насправді тільки вперше почула про цю особистість, і то завдяки роботи Філіпа Сенса, там Герш Лаутерпахт був офіцером від Львівщини, але у свій час він був суддею міжнародного суду, і власне він свої наукові надбання також приділив дослідженню пропаганди. Але окремий матеріал, звичайно, я вже постежила праця Філіпа. Це також це Вікторія О'Донел, це яка приділила увагу також пропаганді війни, порушення прав людини, свободи вираження слова. І, власне, згадується часто у мене у напрацюванні на підставі посилання на праці Макдоналда. Це також звичайний, який не конкретизує саме роботу в пропаганді війни, але говорить про воєнні злочини, в тому числі і пропаганду війни. Ви задоволені? Повністю задоволені. Дякую за інформацію. Ви не хвилюєтесь. Ви дуже хвилюєтесь. Так, і я бачу вас дуже багато інформації. Так, я люб'язно надаю слово нашому колегі. Я бачу, він дуже активно взявся за ваше переферати. Він хоче задати вам питання. Професор Григорова, але сам Дякую. Ні, два питання. Чесно кажучи, навіть програму якісь статті, публікації, шановний пані Ульяни, дуже цікаво. Є два питання з вашого дозволу. Будь ласка, хоч три. Безумовно, дуже багато теоретичного матеріалу з зарубіжних джерел, дуже цікаво, англомовних, німецькомовних, що мене приводить німецькою мовою, є референдум привичка, саме німецькою мовою, дуже цікаво. Але перше питання. Щодо концепції літарізму цього питання. Бо для мене, як все-таки чоловік, який спеціалізується на міжнародному космічному програмі, мілітаризація космічного простору, зараз називає шалених обладів. І всі космічні держави, включаючи державу, так сказати, нові війни, такі як ТНР, Японія, Індія, мають свої власні мілітарні програми щодо бойових дій в космосі, використання космосу як політики. Це перше питання, концепція мілітаризму сучасних умов і значення в рамках вашого наукового дослідження. І друге. У вас у висновках, от висновок 12-го реферату, тут є отака ваше тлумачення поняття пропаганди. І в тому числі, як пропагування расової, національної чи ментальної домініції одної народності групи осіб над іншою. Що ви розумієте? Бо
З чим я звернув цю увагу? Це керівнологічне питання. Бо є чудова робота шановної Ліліани Тимченко, шановної супруги нашого професора Німченка. Дуже рідко пишу, це таке спрогалини між сучасними. Як ви розумієте, народ, народність? Будь ласка. Дякую, шановний пане професору. Я для комплексу вашого питання. Я хочу звернути увагу на те, що доктрина мілітаризму, чи концепт мілітаризму прямо у роботі, вона не зазначається, однак я розумію для себе. Я розумію, що це нерозривний елемент. І скажу тільки в одній частині, я згадала це, коли я аналізувала практику власне міжнародних військових трибуналів, це розділ 4, і там окремі обвинувальні вироки, це був Токійський трибунал, і от власне по двом обвинуваченням там згадувала зрозуміло в обвинувальному акту, як протиріччя доктрини мілітаризму і взаємозв'язок. Ось, але разом з тим я вважаю, що власне це питання є не тільки актуальне, воно точно буде об'єктом, предметом пов'язаним наукове дослідження майбутніх офіців сили теперішнього часу і всіх стан, які відбуваються. Для мене доктрина мілітаризму чи концепція мілітаризму це з однієї сторони, це сукупність всіх поглядів, норм, принципів, які пропагують домінування військової сили у державі, нарощування такої збройної сили, або чинити опір і здійснювати захист суверенітету територіальної цілісності. З іншої сторони, тут от власне пропаганда, ми можемо говорити, що пропаганда може бути інструментом мілітаризму, а також мати з нею нерозривний зв'язок, оскільки у своєму дослідженні я також показую, що пропаганда спочатку сприймалася від позитивного до негативного. Так само тут у мілітаризмі ми можемо говорити про пропаганду мілітаризму, бо наскільки я розумію, чіткого його однозначного визначення немає. Ми можемо говорити про позитивний аспект пропаганди мілітаризму для нарощування збройних сил, розвитку збройних сил для оборони захисту країни. І, до речі, в мене є колеги, які я згадала з інших центрів, писали роботи про мілітарну культуру. Знову ж таки, тут позитивна йде динаміка про те, що таке мілітарна культура, бо пропаганда є і в культурі. Так і можемо говорити і в негативному ключі про мілітаризм. Власне, якщо це йде виправдання застосування, чи виправдання агресії, чи виправдання застосування збройних сил у війні, тобто тут це власне та сфера, яка потребує детального дослідження, разом з тим вона пропаганда, я вже сказала, як на мою думку, може бути інструментом, є інструментом також. Ось, і в контексті другого питання я звернула. Я вам дуже дякую, я направду цей елемент, чи то питання, чи то підбурювання, чи то мововорожнечі на нас, я виносила як окремими змістовними елементами пропаганди. І кожен із них має ще свій структурний. Так? Тобто підбурювання я визначала стосовно дискримінації на підставі аналізу змісту статті 4 Конвенції про заборону дискримінації. Скажімо, більш глибоко окремі елементи уже, бо я дуже поважаю усіх вчених, які поділили увагу цьому стосовно питання народу народностей. Знову ж, тут може бути, хто вважає це ширшим питанням, хто вужчим. Я вважаю, що заборона пропаганди війни має настільки складне і багатогранне значення, що вона безумовно до народів народностей відноситься. Дякую. Бо в міжнародному праві є визначені терміни нації і народ. Тільки нація. Я як вихованець школи Юрія Івановича Римаренка, який давав глибоке визначення, дефінітивне і нації, і національних меншин, ну, народності це більше от давньоруська народність, це вже радянська, елемент радянської там пропаганди, що то там і так далі. Взагалі, це дуже глибока тема етногенезу, так? Дуже глибока окрема тема. А що трапляється мілітаризм? Дуже я недавно у нас є колега Батанов Олександр Васильович, і от в зв'язку з проєктом закону про мобілізацію, там же ж саме органам місцевого самоврядування надається там право там мобілізаційних заходів, так він був термін. Муніципальний мілітаризм. Ось, тому це дуже-дуже
Слушно і муніципальний, да, мілітаризм. Дякую. Ви задоволені? Так, так, дякую. Так, професор Нурулаєв, будь ласка, да. Дякую. Я звернув увагу на те, що в вашому реферату наголошується про вплив пропаганди на безпеку та оборону держави. Розуміло, що цей вплив істотний, але яким чином сам сектор оборони, законодавство у цій сфері протидіють та забороняють пропаганду. Також прошу звернути увагу, чи є спеціальні норми, спрямовано на проти саме пропаганду Україна. Дякую. Дякую, пане професоре. Ви знаєте, я у своєму вступі і у висновках, вірніше у висновках, не встигла акцентувати увагу на те, що, власне, проходить відповідно скрізною ниткою, крізь моє дисертаційне дослідження, що пропаганда загалом має відношення абсолютно до усіх сфер, які присутні на сьогоднішній день у спільному житті. І в чи ми вже говорили про культуру і до культури, але в першу чергу до захисту, до оборони, до захисту прав людини, до військової сфери. І от, власне, про оборону в частині саме дисертаційного дослідження, цьому не саме обороні, а саме аспектам протидії пропаганди і війни, і заборони та механізми такої протидії присвячені в частині, це розділ 5, і по пунктах, це пункт 1 і 2 розділу 5. Чому я звернула на це увагу? Тому що у нас є закон України про оборону, і, до речі, я і дисертаційне дослідження мала до ознайомлення до також з нормами стратегії оборони України. Я хочу зазначити, що у самому законі дійсно немає визначення, ну тобто не те, що визначення, немає згадки про чітко, де у нас відкривається пропаганда, там заборони, протидія, внесення конкретних змін. Однак це не применшує абсолютного впливу пропаганди, бо всі розуміємо, що оборона першим чином вона спрямовує, це, напевно, найбільш комплексне і багаторанне поняття і найбільше мірою спрямоване на захист територіальної цілісності, суверенітету держави, захисту прав людини і верховенство права і тому подібне. Тому, власне, в самому законі так немає, але разом з тим я вважаю, що якщо брати по ієрархії, то це не означає, що сам закон він применшує, власне, правове регулювання протидії пропаганди війни. Навпаки, його положення, вони настільки широкою мірою відображають комплекс заходів, які здійснює держава на забезпечення оборони, і у тому числі, починаючи від інформації, знову ж це той сектор, про який теж має дуже великий взаємозв'язок пропаганда із інформацією, із інформаційним середовищем. Тому ми виходимо із того, що сам закон в собі регламентує комплекс усіх заходів на здійснення оборони, у тому числі і протидії пропаганди війни, як якщо такі окремі моменти кваліфікуються як пропаганда на підставі сумніву. Дякую, ви задоволені? Так, я бачу, давайте ми перейдемо на екран, на онлайн. Так, професор Кофман Борис Якович, ми раді вас вітати. Дякую. Дякую, я вас рад бачити. Шановна пані Уляна, у мене до вас є таке запитання. От скажіть, будь ласка, чи приділяє ви увагу у вашому дисертаційному дослідженню наявності відповідних санкційних заходів щодо пропаганди війни в Україні безпосередньо? І як на вашу думку, чи будуть такі заходи ефективні чи ні? Дякую. Дякую вам, пане професор Кофман, за запитання. Насправді, я думаю, що і багато присутніх погодяться з тим, що серед усіх болючих питань і питання санкційних механізмів, воно теж є і болючим, і складним, і дуже актуальним з огляду на ту проблематику, яку несу. Я не можу вам сказати, навіть зі своєї сторони, мега дуже оптимістично, що всі вони є ефективними. Але у своїй роботі я звертаю увагу в саме знову ж у питанні власне
протидії пропаганді і заборони пропаганди війни в Україні, окрім кваліфікації пропаганди війни як кримінально-карно діяння за статтею 436 Кримінального кодексу, то я звичайно звертаю увагу і на санкційні механізми. Відповідно до чого? Відповідно до закону України про санкції, я не буду казати, що він не є ефективним. На сьогоднішній день ми вичерпуємо усі можливі засоби і заходи протидії в цьому негативному явищі пропаганди війни. І чому я на нього звертаю увагу? Тому що коли ми говоримо про протидії, ми хочемо вичерпати або посилити усе можливе. І я, до речі, пропоную там здійснюється аналіз статті 3 закону України про санкції, власне, який обґрунтовує доцільність введення таких санкцій як обмежуваних заходів. І у нас вже є позитивна практика в тому, що особи, які причетні до пропаганди війни, проти них введені такі санкції, обмежені заходи і за кордоном. І у своїй роботі я також включаю питання про доцільне внесення змін до статті 3, яка регламентує питання підстав та принципів введення таких санкцій. От, власне, так, там немає чітко пропаганди, тому я пропоную я ввести доповнення до статті 3. Якщо у мене буде можливість у висновках, я зацитую, але я по пам'яті приблизно, тобто недослівно, ввожу це як положення пункту 5 статті 3 закону України про санкції про необхідність те, що факти публічних закликів, на яких я акцентую увагу, до війни, а також до розв'язання воєнного конфлікту стосовно України, і факти виготовлення матеріалів, тому що пропаганда це не тільки заклики, і це не тільки заклики, але це також виготовлення матеріалів і закликами. Це поширення їх, розповсюдження їх, демонстрація їх. Власне, вони становлять загрозу національному суверенітету України і також повинні бути віднесені окремою категорією для посилення санкційного механізму. Але, як я вже казав, при всьому оптимізму я бажаю, щоб санкційний механізм, він лише посилювався у частині пропаганди війни, бо так, ми маємо кримінальне каране діяння, але навіть санкція статті 436 не є такою, ну, на мою думку, рускою, якби хотілося. Однак, от, власне, такі обмежувальні механізми, вони не скасовують, знову ж таки, діяння, яке за окремими підставами ми можемо кваліфікувати як пропаганду війни. Тобто, я вважаю, що в подальшому такі механізми вони будуть все рівно удосконалюватись, посилюватись і матимуть більш ефективні результати, які на сьогодні присутні. Дякую. Дякую. На ваше коротке питання, цілу брошуру можна прямо в якості відповіді оформити, так? Ну, давайте такий баланс тих, хто по ту сторону і тут. Я бачу Ольга Вікторовна Стрельцова, професор Стрельцова, будь ласка. Так, я ж чекаю ваші матеріали по професору. Ви там для нас давно вже професор. Так? Будь ласка. Пані Уляна, дійсно дуже актуальна ваша робота, своєчасна, тема малозабезпечена. Мені імпонує, що ви розглядаєте пропаганду війни не просто як злочин, кримінально каране діяння, але і як діяння в інформаційній сфері. Тому що ми насправді всі бачимо, як за допомогою засобів пропаганди політичному керівництву осіб вдалося фактично мобілізувати населення, більшість населення та своєї країни проти України. Тому питання полягає в наступному. Як же відбувається вплив пропаганди на інформаційну сферу і, відповідно, зворотно? Як засоби в інформаційній сфері можуть протидіяти пропаганді? Дякую вам. Дуже було насправді запитання. Воно є
невід'ємною частиною і роботи, і напевно, щоб дати відповідь, теж можна ще одну можливу брошуру, бо воно знову ж таки потребує, навіть не потребує, воно передбачає таке ще глибоке дослідження, точно не тільки мною, а багатьма науковцями. Але в цій частині я дійсно приділяю увагу, знову ж хотілося б і більше у дисертації, але я хоча б наскільки достатньо є обсяга, зачіпаю сферу інформації. І інформація, я вже говорила про оборону, ми згадували і про інші сфери, до яких дотична, і до захисту прав людини у першу чергу, але власне інформація, захист прав людини, пропаганда, воно теж дуже комплексно пов'язано. І де я простежую цей зв'язок, ну, тобто не простежую тільки зв'язок, а на підставі чого я аргументую. Візьмемо, до прикладу, питання, де я розглядала про свободу вираження поглядів, от власне теж цей баланс, де пропаганда, де свобода вираження поглядів, де порушення відповідно до Європейської конвенції з прав людини до статті 10, бо стаття 10 говорить нам про вільне про право на вираження поглядів, свободи думки. І ми говоримо про цю категорію інформації. Ми говоримо власне про захист інформації на міжнародному рівні. Ми в своєму дослідженні я зачіпала ті аналіз тих резолюцій та рекомендацій Європейського Союзу, які розставляють чітко акценти на інформації як елемент пропаганди війни. Тобто захист інформації, або ж навпаки, де інформація є власне пропагандою війни. І тому стосовно України, то, власне, доктрина інформаційної безпеки, вона як документ розроблена теж у відповідності і прийнята у відповідності не тільки до нормативно-правових актів, договорів, резолюцій, декларацій, які власне регламентують питання як захисту інформації, так і протидії пропаганді війни, якщо ми зачіпаємо інформацію, а також але і з іншої сторони, от власне доктрина інформаційної безпеки визнає те, що інформація є потребує захисту або ж навпаки є загрозою у пропаганді війни. Тому тут такі закони, законодавчі акти, як закон про іномовлення в Україні. Ми говоримо про, наприклад, про резолюцію Європейського Союзу, останнє мені згадалося, про вплив іноземного втручання у демократичні процеси. В цих всіх моментах, як на міжнародному рівні, так і на національному, присутня інформація. Але я вважаю, що ми маємо і практику Європейського суду з прав людини, де, власне, на підставі якої ми можемо бачити баланс між захист прав людини, втручання, законного втручання, обмеження прав людини, якщо ми говоримо про 150 і пропаганду, кваліфікація. І ми маємо з іншої сторони доктринальну основу, і ми маємо і, власне, закріплення у таких резолюціях, рекомендаціях, які сучасних, останніх, скажімо, років, які акцентують ще більшу увагу посилення механізму захисту інформації, як, власне, елементу пропаганди війни. Це так, якщо так коротко і порухнемо. До ранку буде. Що так коротко? Дякую. Ви задоволені? Так. Переходимо до наших колег по ту сторону, які онлайн. Бачу, що Михайло Олександрович Баймуратов, професор Баймуратов, так, бажає задати питання. Так, ну, по-перше, доброго дня. По-друге, до відома головуючого, плідна наукова ідея щодо мілітарного конституціоналізму та мілітарного належить професорам Баймуратову і Кофману, а не Батанову. Це по-перше. По-друге, я знаю, що ви мілітарний конституціоналіст. По-друге, я хочу подякувати дисертантці, бо я вражений глибиною її знань щодо профільної проблематики. Але у мене є таке питання. Виходячи з положень вашого докладу, Уляна Зіновіна, ви вважаєте пропаганду війни, або пропонуєте вважати пропаганду війни міжнародним злочином. Більш того, ви пропонуєте доповнити Римський статут положенням про те, що пропаганда війни є військовим злочином.
От у мене є таке питання. Скажіть, будь ласка, а чи буде співвідноситися пропаганда війни як військовий злочин з іншими складами військових злочинів? Так, це по-перше. І по-друге, що нам дасть те, що ми закріпимо пропаганду війни у якості військового злочину? Це досить продуктивна ідея. Я б хотів би знати, в яку сторону ви пропонуєте нам іти. Так, дякую. Я дякую вам, пане Бенрадове, за ваше запитання. Насправді це для мене теж дуже важливо, як і отримати запитання тут у залі, так і онлайн. Я комплексно також питання потребує відповіді, але зосереджу основну увагу на те, що по військових злочинах, ви знаєте, якщо взяти, наприклад, кодекс, кримінальний кодекс України, і коли я тільки починала з ним працювати над цією темою, то розділ 20 він ще мав зовсім іншу назву, ніж він має зараз з внесеними змінами. Ну, тобто суть не змінилася, але формулювання там у нас було міжнародні злочини проти миру безпеки, зараз кримінальне правопорушення, але пропаганда війни, представлення там 436 статті, що є першим за складом злочинів у цьому розділі, які стосуються проти миру і безпеки. Але що тут, наскільки я з вашої відповіді хочу сказати, з вашого запитання, хочу акцентувати увагу на тому, що так, я вважаю, що пропаганда є пов'язана із іншими складами злочинів, тобто ті, які і містяться і в кримінальному кодексі у розділі 20, це наступні статті, які представлені по плануванню, розв'язання, розгортанню війни, це по підтримці російської агресії, це внесені зміни, до речі, за час російської агресії до кримінального кодексу України, внесені зміни до окремих статей, це колабораційна діяльність. До речі, про те, що зараз науковці вже, що це новий склад злочину, колаборація, колабораційна діяльність. Це, от, власне, те, що я сказала про виготовлення та підтримку виправлення, перепрошую, збройної агресії. І це також і ті склади злочинів, про які я згадувала і в частині, ну це моя думка, в частині оборони, коли ми говоримо про державну зраду, коли ми говоримо про порушення територіальної суверенітету. Тобто, насправді, на мою думку, пропаганда простежується наскрізно, хоча, звичайно, маючи і це добре окремий склад, визначений статті 436. Чому я звертала увагу на Римський статут? Досліджень насправді не так багато, але більшість із науковців теж вважають, до якого складу злочинів, до якої категорії злочинів, скільки він не визначений там окремо, пунктом варто віднести. І відносить його в більшій мірі, і я це підтримую, до воєнних злочинів найбільшою мірою до цього розділу про воєнні злочини, хоча також ми говоримо окремо і про агресію, і окремо, знову ж таки, про ті злочини, які стосуються проти... Добре. Ви задоволені? Так, да, задоволені. Ніхто не претендує на мілітарний конституціоналізм. Мова йде про вашу школу. Тільки відносився, а ти і пані. До якої відноситься і я, і Баданов, і він пішов далі. Вірніше, по горизонталі. Це мілітарний муніципалізм. Так, я бачу, Андрій Валерійович Базюк. Так. Андрій Валерійович. Так, добре, дякую за запрошення і можливість виступити. Я хотів би подякувати Уляні Зіновіні за обрання цієї теми, вона дуже цікава. Я, до речі, її теж в своїй дисертації розглядав, але це вже було давно, 8 років тому назад. Але хотів би сказати, що, в принципі, ви правильно згадуєте в дисертації, що деякі держави робили застереження, коли ратифікували пакт про громадянські і політичні права, якраз по статті 20, із них 17 держав, і серед них Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство Великобританії, Ірландія, європейські країни, Австралія, Бельгія, Данія, Фінляндія, Ісландія, ну багато інших. Саме формулювання їх не влаштовувало щодо заборони пропаганди війни.
Тому я дуже скептично дивлюсь на вашу пропозицію, що зміни будуть внесені до Римського статуту, які це включать. Проте, можливо, от саме ваші досліди, як міжнародні військові трибунали розглядали це питання, вони з практичної точки зору можуть додати до цієї дискусії цю практичну складову. Так що, будь ласка, якщо ви можете, дайте, будь ласка, оцінку, як саме міжнародні військові трибунали криміналізували пропаганду війни. Напевно, що йдеться саме про агресивну війну, а не національно-визвольну чи іншу. Дякую. Спасибі. Дякую, пане Андрію, вам за запитання. Я вам ще дуже дякую про те, що ви згадали дійсно про статтю 20. До речі, так, це була та стаття, яка найбільшою мірою отримала застереження від держави. І ваші роботи також я дуже ціную у сфері свого наукового дослідження. Разом з тим, знову ж, про міжнародне значення і розумію ваш скептицизм, бо треба розуміти також і те, що я б дуже хотіла, щоб результати були враховані і, власне, така пропозиція, але це не завжди вдається зробити і на національному рівні, вже не кажучи про міжнародний. А разом з тим, про роль міжнародних військових трибуналів, знову ж признати, присвячені моїй роботі розділ 4 і окремі його пункти підрозділи. І про коли я досліджувала, ви знаєте, коли я думаю, як і ви, коли ти працюєш з матеріалами, особливо з обвинувальними актами, і ти читаєш позицію істориків, науковців, дослідників, які з однієї сторони говорять, хтось важко переоцінити, а інші говорять недооцінити значення міжнародних військових трибуналів, то з іншої сторони, з позиції юристів, міжнародників, ми говоримо в теперішньому часі про важливий внесок. І я погоджуюсь в цій частині, що коли ти працюєш з цими матеріалами архівними, читаєш обвинувальні вироки, там, наприклад, проти 12 осіб, які засуджені були в Нюрнберзі, то ти з однієї сторони дуже хотіла, щоб це стало дійсністю і по тих особах, які є виненими у вчиненні воєнних злочинів на території України на сьогоднішній день, у вчиненні загалом, здійснені проведенні війни російсько-української. Чому для мене було важливо? Бо Нюрнберзький трибунал і ті матеріали, які я досліджувала, говорить власне про пропаганду війни, і я акцентую це на матеріалах справи і дослідженнях по таких справах, по Фрічер, по Фріку, по Кензіну, які власне обвинувачувались за пропаганду війни, і власне обвинувальні вироки були по пропаганді війни. Звісно, тут історики, не тільки історики, але юристи скажуть, чому. І я це теж згадую, що Фріче було скасовано обвинувальне вироку, виправдано, однак потім він все рівно поніс покарання. Але для нас цінне було що для мене? В тому, що було вироблено елементи пропаганди війни, на підставі чого таких осіб притягували до відповідальності. Я досліджувала також Токійський трибунал, про який ми вже сьогодні згадували в частині зложеного терроризму, але там знову ж було так, складу злочину в Нюрнберзі не було визначено пропаганди, але в обвинувальних вироках про пропаганду чітко вказувалось і факт доведення вини, і усіх структурних елементів, складових як злочин, було доведено. Токійський трибунал про це говорив, трибунали по Руанді, справа Нахімана, яка була однією з перших, які говорили також про склад і, власне, про доведення елементів пропаганди війни. Тому я оцю сукупність дослідження звідти проводжу до того, що це є, власне, ті прецеденти, це є та судова практика, яка у майбутньому і у теперішньому є наглядною, власне, в частині кваліфікації пропаганди війни міжнародного злочину. Дякую. Дякую. Ви задоволені? Так, дякую. Дякую. Змістовна відповідь. Дякую. Є пропозиція підвести черту, якщо нема ще додаткові, так, але от бачу професор Бабін. Будь ласка, тому що у нас дуже ще попереду багато роботи. Дуже захоплююсь рефератами, завжди це часто буває, і роботами, коли є ґрунтовний аналіз не лише теоретичної бази, яку ми вже почули, запитання чи відповіді, але й практики. Так?
дуже вітаю, що в роботі є широке посилання на судові рішення, відповідно, 4-3-6, як кажуть юристи, і в рефераті є пропозиції до їх досконалення. Тому прошу вас дійсно, можливо, стисло характеризувати, чому ви вважаєте неефективною сучасною конструкцію 436 статті? Для мене це має, вибачте, такий шкурний інтерес. Ми якраз наразі досліджуємо питання взаємодії 441 геноцид, там перша стаття, друга частина – це заклики до геноциду. Виникає питання от 436, а також ще й питання співучасті в агресії, прикладом. Тобто, але дуже стисло. Дякую. Ну, я можу стисло, дякую дуже, Парсо, тому що можу дуже стисло сказати свою, типу, напевно, суб'єктивної відповіді. Коли, знову ж таки, я тільки розпочинала роботу на 1336, у нас не було внесено змін до 436, у нас була 436 стаття, так, там, 18-19 році. Зміни не до самої конструкції, а далі в нас появилося 436 поділку 1, 436 поділку 2, і я думаю, що таких окремих ще дуже багато, ну, як дуже багато, буде ще значна кількість. Це говорить, власне, про те, що десь, мабуть, треба більш підійти до, власне, серйозності питання кваліфікації злочинів. І я там концепуюсь з геноцидом, бо, знову ж, пропаганда абсолютно як з дискримінацією, так і з таким складним поняттям, як це пов'язано. Тому такі мої думки стосовно неефективності, я не знаю неефективності, я вважаю, що більше ще далі піднесення до рівня значимості пропаганди війни, учитання війни, заборони і інші складні злочини. Дуже вам дякую. Дякую. Є пропозиція, навіть я не задаю питання, але так. Є бажаючі? Все, сідайте, Уляна Зиновівна. Так, переходимо до наступної нашої стадії. Оголошення виставку, де робилася робота, але він є. Якщо коротко, резолютивну частину, так. І оголосити відгуки, які надійшли на автореферат, саме запитання, сконсолідуйте, класифікуйте. Будь ласка, слово надається членам секретарі. Дякую. У справі здобувачки є наявним висновок про науковану розмову, теоретичне та практичне значення результатів дисертації Коротко Уляни Зиновіївної на тему «Заборона пропаганди війни в сучасному міжнародному праві», виданий Національним авіаційним університетом, де зазначення актуальність теми та її зв'язок із планом наукового розвитку тобі, наукова новизна результатів докторської дисертації, конкретна особиста участь автора у одержанні результатів, обґрунтованість і достовірність наукових положень, висновки, рекомендації, які захищаються, теоретичне значення роботи, практичне значення отриманих результатів роботи, використання результатів роботи, повнота викладення матеріалів дисертації в публікаціях та особистий внесок авторів. Апробація одержаних результатів дослідження, оцінка мови та стилю дисертації, відповідність місту дисертації спеціальності, з якою вона подається до захисту, відповідність принципам академічної доброчесності. Висновок підписали доктор юридичних наук професор Вадим Борис Володимирович, доктор юридичних наук професор Тимирлай Вікін Сагагагагли, доктор юридичних наук Тесен Казюк Андрій Борисович. Висновок затверджено головою комісії для організації Національного авіаційного університету, виконуючим обов'язки ректора, доктором історичних наук Шульгою Володимиром Петровичем 7 листопада 2023 року. Зокрема, у висновку зазначається, дисертація Коротко Уляни Зиновіївни є самостійною науковою працею, в якій наведені теоретичні положення і висновки, власні ідеї та розробки авторки, які дають змогу вирішити поставлені завдання. Усі висновки та практичні рекомендації винесені на захист, розроблені дисертанткою особисто. Найважливіші ідеї, висновки, рекомендації отримані дисертації, оприлюднені на наукових та науково-практичних конференціях, у тому числі міжнародних, всеукраїнських та міжнародних учнів. Основні положення та результати дисертаційного дослідження опубліковано в 42 наукових працях, зокрема одній одноосібній монографії, 21 статті, опубліковані в фахових поданнях України з юридичних наук, внесених до наукометричних баз, 5 статтях, опубліковані в зарубіжних виданнях, внесених до наукометричних баз даних, 3 статтях у зарубіжних виданнях, внесених до міжнародних наукометричних баз даних, Focus Web of Science, 12 тезах доповідей на міжнародних і всеукраїнських науково-практичних конференціях.
Текст дисертації викладений грамотно доступною мовою, зміст характеризується логічним та послідовним характером і містить необхідні узагальнення. Наведені в рефераті наукові положення, висновки, рекомендації, результати опублікованих праць чітко осмислені та обґрунтовані в тексті дисертації. Дисертація оформлена згідно з вимогами Міністерства освіти і науки України. Детальний розгляд дисертаційної роботи дає підстави констатувати ідентичність реферату та основних положень дисертації. Дисертація не містить необґрунтованих запозичень та плагіату. У роботі дотримано правила посилання на джерела інформації у випадку використання ідей, розробок, тверджень, відомостей. Надано достовірну інформацію про методики, результати досліджень, джерела використаної інформації. Дисертація курсу Ляни Зіновіної на тему «Заборона пропаганди війни у сучасному міжнародному праві» відповідає вимогам, передбаченим пунктами 7 та 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17 листопада 2021 року номер 1197. Та відповідає паспорту наукової спеціальності 12.0.11 міжнародне право, затвердженому Міністерством освіти та науки України. Робота рекомендується до захисту спеціалізованій вченій раді на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.0.11 міжнародне право. На дисертацію відгуків не надійшло, а на реферат надійшло 10 відгуків. Перший – Львівський національний університет імені Івана Франка, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри європейського права Микієвич Михайло Миколаєвич, відгук позитивний і з таким зауваженням. Високо оцінюючи зміст реферату даного дисертаційного дослідження, слід відмітити, що здобувачкою у першому розділі теоретико-методологічні засади дослідження пропаганди війни в міжнародному праві було зазначено, що з урахуванням міжнародно-правових норм та національних законодавчих актів феномен пропаганди війни має вплинувальний характер. У зв'язку з тим, дисертанці варто було більш широко розкрити сутність даних рідних феномену пропаганди війни, що значно збагатило науку міжнародного права. Відгук другий – Чернівецький національний університет імені Юрія Кучковича, доктор юридичних наук, професор, доцент кафедри європейського права та порівняльного правознавства, задорожник Світлана Михайлівна. Відгук позитивний із такими зауваженнями. Дисертантка висловлює думку з приводу того, що змістовне наповнення пропаганди війни передбачає наявність сукупності таких взаємовумовлених елементів, як підбурювання до війни або агресивних дій, ізоляція людей від будь-яких контактів із зовнішнім світом, замовчування та виправлення діяльності міжнародних установ на користь миру, створення перешкод для отримання інформації про думку інших держав. Видається, що це міркування потребує ряду аргументів, а зокрема детальніше конкретизувати ці елементи та описати їх причинно-наслідковий зв'язок із пропагандою війни, а також обґрунтування, чому саме підбурювання віднесено до змістовних елементів пропаганди війни та чи передбачено такий елемент пропаганди війни відповідно до норм національного законодавства. Відгук третій – Харківський національний університет імені Каразіна, завідувач кафедри міжнародного європейського права, юридичного факультету, доктор юридичних наук, професор Сергій Тетяна Володіна. Відгук позитивний і з такими зауваженнями. Препарат побудований логічно та послідовно, а демонструє багатогранний підхід до дослідження пропаганди війни в сучасному міжнародному праві. Разом із тим, дисертація Хорус Ляни Зіновіна містить деякі положення, що потребують уточнення. Хоча представлено ґрунтовну теоретичну базу, вона повинна підкреслювати практичне значення дослідження та його потенційний вплив на формування політики і міжнародні відносини. Проаналізовано досвід та практику в рамках Європейського Союзу і вплив російської агресії, але слід пояснити, як ця регіональна динаміка пов'язана з ширшими міжнародними межами заборони пропаганди війни. Відгук четвертий – Державний податковий університет, професор кафедри міжнародного права та права Європейського Союзу, доктор юридичних наук Ононенко Валерій Петрович. Відгук позитивний і з такими зауваженнями. Зокрема, авторка визначає, що об'єктом дослідження є суспільні відносини, які складаються в процесі застосування норм міжнародного права щодо заборони пропаганди війни. В свою чергу визначається, що предметом дослідження є теоретико-правові засади та міжнародно-правові акти щодо забезпечення заборони пропаганди війни у сучасному міжнародному праві. Виникає запитання, чому автор при визначенні об'єкта та предмета дослідження зосереджується на міжнародному праві та міжнародно-правових актах і не визначає в якості об'єкта та предмета норму національного права. Таке зауваження видається слушним з огляду на те, що у п'ятому розділі роботи «Імплементація України міжнародних стандартів заборони пропаганди війни» досліджено склад злочину, передбачений статтею 436 Кримінального кодексу України «Пропаганда війни та інші норми національного права». Відгук п'ятий – Львівський національний університет імені Івана Франка, професор кафедри міжнародного права, доктор юридичних наук, професор, угодник Віталій Володимирович. Відгук
позитивний і з такими зауваженнями. При цілком позитивній оцінці роботи вважаю за необхідне зробити наступне зауваження. При значній увазі до практики Європейського суду з прав людини автором не відзначено, чи аналізувалась практика ЄС перелом справи щодо України в контексті пропаганди. Вимагаю уточнення, на підставі яких саме справ категорії розроблено такі критерії ЄСПЛ. Яким чином така практика ЄСПЛ може вплинути на правозащитовчу практику України? Підок 6. Національний університет біоресурсів і природокористування України, завідувач кафедри міжнародного права та прийняльного правознавства, доктор юридичних наук, професор Володченко Віктор Валерійович. Віктор позитивний із такими зауваженнями, зокрема у третьому розділі «Діяльність міжнародних інституцій протидії пропаганді війни» автором проаналізовано рішення міжнародних органів про заборону пропаганди війни, визначено зміст пропаганди та обмеження свободи вираження поглядів у практиці Європейського суду з прав людини, досліджено протидію пропаганді війни у Європейському Союзі. Бажано більш детально зупинитися на аналізі практичних аспектів взаємодії органів державної влади України та міжнародних суб'єктів щодо боротьби з пропагандою війни та подолання негативних наслідків, а також виокремити позитивні результати у сфері вирішення цього питання. Підок 7. Університет митної справи та фінансів, завідувач кафедри міжнародного права, доктор юридичних наук, професор Перепелкін Сергій Михайлович. Відео позитивний з такими зауваженнями. Зміст реферату свідчить, що дисертація виконана на достатньо високому науковому рівні, однак автор, працювавши значний обсяг теоретично-практичного матеріалу, як і в будь-якому самостійному науковому дослідженні, є деякі положення, які викликають зауваження. Так, автор використовує термін «феномен» для характеристики пропаганди війни, аналізуючи феномен пропаганди війни, доктринальне дослідження феномену пропаганди війни, проблематика з'ясування феномену пропаганди війни тощо. Одним із завдань дисертаційної роботи дисертантка визначила таке – з'ясувати особливості феномену пропаганди війни та еволюції правового відображення. Водночас, на мою думку, слід висловити зауваження щодо використання дефініції феномен для визначення пропаганди війни. Відповідно до словника української мови, феномен – це рідкісне, незвичайне виняткове явище, вживається для визначення когось надзвичайно видатного, про те, що є особливо визначним, винятковим, що дуже рідко зустрічається. Том 10, сторінка 575. Тому вбачається, що визначення пропаганди війни через термін «феномен» не відповідає його наповненню. Відок 8. Чернівецький національний університет імені Юрія Петьковича, доцент кафедри європейського права та порівняльного правознавства, доктор юридичних наук, професор Вайцеховська Оксана Романівна. Відок позитивний із такими зауваженнями. Зокрема, на сторінці 13 автор зазначає, що у європейському просторі закріпилася тенденція до виключення кримінально-правової заборони пропаганди війни із національного законодавства, оскільки поступово все більше європейських держав визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і відповідно в їх національних кримінальних кодексах положення про відповідність за міжнародні злочини, відповідальність, перепрошую, за міжнародні злочини виключається. Продовжуючи зазначену думку, під час дослідження національного рівня на сторінці 26 автор вбачає, що криміналізація пропаганди війни є необхідним кроком на шляху розширення спроможності переслідування за злочини проти миру, а також важливим елементом державної політики з точки зору інтеграційних прагнень України. І світове, і європейське середовище прагнуть до уніфікації розуміння загальних принципів побудови мирних, рівноправних та взаємовигідних відносин і способів реалізації національних інтересів. Вбачається, що дана позиція дещо суперечить позиції, яка висловлена автором на сторінці 19. На жаль, на міжнародному рівні досі не вироблена універсальна правова конструкція у формі нормативно-правового акту, який містить загальне та обов'язкове для всіх держав визначення пропаганди війни та її негативних явищ. Вирішення зазначеного питання знаходиться у площині реалізації спільних міждержавних механізмів укладання багатосторонніх та двосторонніх міжнародно-правових договорів. Враховуючи відсутність на міжнародному рівні універсальної правової конструкції у формі нормативно-правового акту, який містить загальне та обов'язкове для всіх держав визначення пропаганди війни, на наше переконання, дисертанці слід більш чітко аргументувати, можливо, під час захисту, свою позицію щодо необхідності уніфікації криміналізації пропаганди війни на міжнародному рівні. Відок 9. Львівський торговельно-економічний університет, доктор юридичних наук, професор кафедри теорії держави права, подорожник Тетяна Станіславівна. Відгук позитивний із такими зауваженнями. На сторінці 29 під час характеристики розділу 5 дисертаційної роботи «Імплементація України міжнародних стандартів заборони пропаганди війни» автор зазначає, що ми вважаємо за необхідне повернутися до питання прийняття єдиного законодавчого акту в сфері протидії інформаційним загрозам України, протидії та переслідування пропаганди війни та забезпечення інформаційної безпеки в Україні.
Цей закон повинен вібрати в себе основні принципи, в тому числі міжнародно-правові щодо реалізації інформаційної безпеки, мінімізації військових та інших загроз в частині протидії пропаганді війни та будь-якої дискримінації у відношенні до української держави, українського народу тощо. Ознайомлення з наведеною точкою зору дає підстави щодо висловлення зауваження щодо необхідності визначити співвідношення існуючих нормативно-правових актів із тим актом, який пропонується прийняти. Відділ 10 навчально-науковий інститут права Сумського державного університету, завідувач кафедри фундаментальної юриспруденції та конституційного права, доктор юридичних наук, професор Сухонос Володимир Вікторович. Віктор позитивний, перепрошуюся, це не наважено. Однак оцінюючи роботу консуляно зі мною не позитивно, не можна не звернути увагу на певні зауваження. Зокрема, у третьому розділі діяльність міжнародних інституцій протидії пропаганді війни. Автором проаналізовано рішення міжнародних органів про заборону пропаганди війни, визначено зміст пропаганди та обмеження свободи вираження поглядів у практиці Європейського суду з прав людини. Досліджено протидію пропаганді війни у Європейському Союзі. Бажано більш детально зупинитися на аналізі практичних аспектів взаємодії органів державної влади України та міжнародних суб'єктів щодо боротьби з пропагандою війни та подолання негативних наслідків, а також виокремити позитивні результати у сфері вирішення цього питання. Наукова робота Кори Суляни-Ліновіни також містить низку інших позитивних моментів, що істотно вплинули на якість її змісту, але з нашої сторони наявне зауваження щодо визначення авторкою чотирьох аспектів щодо мови ненависті та ворожнечі, поширення ідей, заснованих на расовій перевазі, поширення ідей, заснованих на расовій ненависті, підбурювання до расової дискримінації, підбурювання до актів спрямованих проти будь-якої раси чи групи осіб іншого кольору, шкіри або етнічного походження, а також надання будь-якої допомоги для проведення російської діяльності, включаючи її фінансування. Зокрема, не зрозуміло, чим саме керувалася дисертантка при формулюванні переліку цих аспектів. Дякую. Питання є до цього? Немає. Так, прошу вас. Перше все, я висловлюю руку подякування усім членам, які взяли участь у вивченні моєї дисертаційної роботи, дослідження, а також поділили увагу її рефератом за надані позитивні відгуки, а також за надані зауваження і дискусійні положення на окремі із таких відгуків я хотіла надати відповідь. Тому на відгук доктора юридичних наук, професора, завідувача кафедри європейського права Львівського національного університету імені Івана Франка Михайла Миколаївича Кієвича, я хочу зазначити, що представлена горіднева структура пропаганди війни запропонована на аналізу міжнародно-правових норм, зокрема статті 20 міжнародного факту громадянських політичних прав. У своїй роботі я звертаю увагу на те, що перший рівень, як випливає з міжнародного факту про громадянських політичних прав, включає примітивні заходи про такі, які можуть призвести до пропаганди війни, таких як розпалювання расової, національної та релігійної ненависті, і в подальшому деталізує кожен із таких моментів, які є елементом пропаганди війни. А другий рівень чітко окреслений у статті у пункті першому статті 20 міжнародного пакту, спрямований власне на усунення ліквідацію пропаганди війни у її поверах. Аргументація ґрунтується на системному виділення рівнів, відкриючи свої першення правовими норми. Структурований аналіз примітивних заходів прямих заборон, визначених у міжнародно-правових документах, сприяє більшому розумінню цього явища. Однак я погоджуюся також, що в майбутньому тільки корисно буде подальше дослідження пропаганди війни у відповідності до проаналізованих мною норм. На відгук доктора юридичних наук, професора доцента кафедри європейського та національного права Чернівецького національного університету імені Юрія Кіпковича, пані Задорожної Світлани Михайлівни, я зазначу, що моя позиція, яка представлена у роботі, спрямована на розуміння пропаганди війни, охоплюючи різні елементи. Воно виходить за рамки спрощеного погляду і розглядає елементи, які сприяють складності пропаганди війни загалом, включно таких елементів, як підбурювання, ізоляція, замовчення, створення, відображає з однієї сторони неосознаність, але з іншої сторони комплексний погляд на природу пропаганди війни. Ці елементи, на мою думку, є взаємопов'язані, маючи на увазі, що вони працюють спільно у своїй конструкції, сприяючи загальному впливу пропаганди війни. Також зазначу думку вченого Нового, який розуміє, що елемент підбурення є неумисними діями і при цьому достатньо, коли умисел просто створює або підсилює бажання
йти на війну, навіть якщо немає об'єктивної конкретної загрози війни. Оскільки цей останній елемент, тому мова йшла про бурювання, рідко згадується в національному законодавстві, чи все-таки такий елемент зазвичай трактується не лише державними учасницями, а й науковцями, як такий, що потребує кримінальної заборони. Хоча наразі міжнародне кримінальне право не виокремлює злочин підбурювання до війни як окремий, він має таку історію, яка в контексті діяльності окремих спеціальних міжнародних кримінальних трибуналів та зростаючи до бізнесу щодо ролі, котру міжнародне кримінальне право має відігравати стосовно пропагандистського злочинів підбурювання, що визначення таке може бути сформульоване та внесення зміни до норм Конституту. Також на відгук пані Тетяни Сироїд, доктора юридичного, професора розвідувача кафедри міжнародного європейського права юридичного факультету Харківського національного університету імені Таразіна, я зазначаю, що аналіз досвіду і практики Європейського Союзу у боротьбі з пропагандою війни тісно поєднує як теоретичні, так і практичні аспекти. Розглядаючи виклики, якими стикається Європейський Союз, у своїй роботі намагалась перевести теоретичний матеріал також і у практичну площину, демонструючи складну динаміку, пов'язану з протидією пропаганді війни на регіональному рівні. Для мене дане зауваження також пов'язане у першу чергу із російською агресією, розглядається, що і розглядається також в рамках Європейського Союзу, тому в роботі простежується зв'язок між викликами, спричиненими війною Росії проти України, та ретельно вивчаються ті вразливі місця, на які вказують також регіональний рівень і окремі обмеження всередині Європейського Союзу. Таким чином я привертаю увагу до наслідків для широкого міжнародного співтовариства, власне, наслідків дії пропаганди війни. Така регіональна динаміка, про яку згадує пані Тетяна, слугує мікросвітом, що відображає і впливає на широкий глобальний масштаб у сфері заборони пропаганди війни. Тому розглянути регіональний досвід стає невід'ємною складовою ширшого міжнародного контексту та сприяє згуртованню відповіді на виклики, які постають перед нами у сфері заборони пропаганди війни. На відгук доктора юридичних наук, професора, доцента кафедри європейського права та порівняльного правознавства Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича пані Вацаковської Оксани, я теж коротко зазначу, що у представленому дисертаційному дослідженні необхідність закріплення міжнародної криміналізації пропаганди війни випливає з очевидної провалення в універсальній правовій основі, яка вмістила власне визначення, однакове визначення пропаганди війни для всіх держав. Ця така неузгодженість породжує двозначність, а також ставить під загрозу ефективність боротьби з наслідками пропаганди війни. І перш за все відсутність визначення сприяє створенню середовища готового до успішності тлумачення, що перешкоджає також і послідовні ідентифікації та кваліфікації такого діяння пропаганди війни. За відсутності загальновизнаної норми, такі розбіжності можуть бути притаманні в національних правових системах, відповідно, також можуть впливати на можливе використання правових зілок, поліції та уникнення відповідальності. Таким чином досягнемо спільного розуміння елементу, що копія пропаганди війни необхідна і необхідна як цілісна та універсальна права конструкція, яка сприятиме послідовному правовому регулюванню у питанні заборони та протидії пропаганді війни. На відгук доктора юридичних наук, професора завідувача кафедри міжнародного права навчального наукового інституту університету митної справи та фінансів Сергія Перепьолкіна, я зазначу, що так, неодноразове використання терміну феномен у моїй дисертаційній роботі при описі пропаганди війни відображає свідомі вибір власне класифікації і кваліфікації пропаганди війни як виняткового і вартого уваги дослідження. Такі фрази і таке формулювання мною, як аналіз феномену пропаганди війни та доктринальне дослідження феномену пропаганди війни, свідчить власне про намір підняти пропаганду війни до питання статусу унікального та значущого в академічному дискурсі. І завдання дисертації, зокрема, мета з'ясування особливостей феномену пропаганди війни та свідчить про зацікавленість не лише у визнанні пропаганди війни як окремим злочином, а також у розумінні усіх її елементів та власне впливу, негативного впливу, який вона породжує. А загалом академічний термінувальний феномен, так, це подія, яка заслуговує на увагу завдяки своїм унікальним характеристикам або рідкості, які можна спостерігати. Тому застосування поняття терміну феномен до пропаганди свідчить про винятковість цієї
форми і, власне, характеризуючи пропагандний феномен, я як автор сигналізую про те, що це не просто рутинний або звичайний аспект конфлікту, а речі, які можуть бути аспектом конфлікту, збройного конфлікту, а речі надзвичайний і особливий аспект, який вимагає глибокого дослідження. Тому можу стверджувати, що пропаганда війни не є рідкісною в сенсі нечастотності, а вона є винятковою за своїм впливом, методом та наслідком, які вона породжує. На відгук доктора юридичних наук, професора кафедри міжнародного права Львівського національного університету імені Франка, доктора юридичних наук Гурника Віталія Володимировича, я зазначу, що у дисертаційному дослідженні здійснено аналіз прецедентної практики Європейського суду з прав людини саме на основі справ, які вважаються одним із перших у практиці, що пов'язані з статтею 10 Європейської конвенції з прав людини в контексті пропаганди, так, стаття 10 згаданого з Європейської конвенції з прав людини визначає зміст такого поняття, як свобода вираження поглядів, а складові цієї свободи та умови для обмеження її реалізації також визначені у практиці, на підставі практиці Європейського суду з прав людини. У своїй роботі я проаналізувала такі рішення, які стосуються, власне, порушення статті 10, а також їхній взаємозв'язок із пропагандою. Таке рішення – це Латинас проти Туреччині, Бакан проти Туреччині, Мер проти Туреччині, а також це рішення Зарубінь проти Литви. І щодо рішень, які чи були рішення проти України, таких аналіз таких рішень не надається, однак зазначення в дисертаційній роботі аналіз вказаних мною та інших рішень можуть слугувати як прецедентна практика для застосування у подальшому в Україні. Також на відгук доктора юридичних наук, професора Свідовича кафедри фундаментальної юриспруденції та конституційного права Сумського державного університету Володимира Сокноса, я коротко зазначу, що ті аспекти, про які зазначає пан Володимир, які охоплюють просування, два аспекти, що охоплюють просування ідей, заснованих на расовій вищості, расовій ненависті, що узгоджуються з правовими послуговцями, спрямовані на обмежені висловлювання, які сприяють дискримінації та ворожнечі на расовому ґрунті. Ці аспекти відображають, власне, ті норми та міжнародні стандарти, які закріплені у окремій конвенції, що стосується заборони дискримінації, а включення підбурювання та підбурювання до расової дискримінації та таких і спрямованих проти окремих осіб, лише розширюють значення такого елементу, виходячи його за межі і охоплюючи мову, яка безпосередньо заохочує до дискримінаційних дій та насильства. Крім того, включення надання допомоги російській діяльності, про яку згадували вже і елемент фінансування відображає широке розуміння потенційної ролі механізмів підтримки в укорінені мови ворожнечі. Цей аспект визнає різні способи, яким фізичні та юридичні особи можуть сприяти поширенню мови ворожнечі, і таким способом також є і фінансова підтримка поширення такої мови ворожнечі та здійснення підбурювання. Тому він узгоджується з розумінням того, що сприяння поширення мови ворожнечі через підтримку, зокрема фінансування, може бути настільки ж шкідливим, як і прямі висловлювання. І формулювання також ґрунтується на міжнародно визнаних правових нормах та принципах. Також я можу продовжувати надавати відповіді на відгуки і інших вчених, які приділили увагу дисертаційному дослідженню. Однак хочу сказати, що усі їхні зауваження та побажання і пана Кононенка, і пані Задорожнього Цеховської є дуже та і ті, які я вже зачитала, є дуже цінними та слушними для мене, бо удосконалення немає меж, і окрім того, ці зауваження є дороговказами у подальше удосконалення моєї наукової роботи. Дякую. Дякую, пані Володя. Шановні, згідно з нашою процедурою роботи, переходимо до наступного кроку і заслухаємо відповіді поважних, шановних наших опонентів. І слово надається
опонентові, доктору юридичних наук, професору Тимченку Леоніду Дмитрійовичу, професору кафедри міжнародного права, начальника наукового інституту права Державного податкового університету. Прошу. Дякую. Шановний пане головуючий, шановні члени спеціалізованої членів ради, шановна пані Богдана, шановні присутні, перш за все хотів би щиро подякувати за можливість виступити статися офіційним опонентом на захист докторської дисертації. Це для мене честь. Крім того, приємно бачити колегу в очному режимі, бо останній раз, коли я брав участь в засіданні спеціалізованої членів ради, це був грудень 2019 року. Після того COVID-19 і вже майже два роки агресія Російської Федерації проти України не дозволяє. Навіть нашому складу спеціальної вченої ради в повному складі брати участь в Києві, бо зрозуміло причин, частина наших шановних колег знаходиться чи окремих інших регіонах України, чи навіть хтось за кордоном. Тому я вважаю, що позитивні є той фактор, який сказав шановний Юрій Олексійович, що це перший захист докторської дисертації у цьому складі спеціальної вченої ради, і дуже приємно, що добра половина членів спеціальної вченої ради в кожному режимі присутня при захисті, можуть безпосередньо задавати питання, свої висловлювати думки стосовно теми і розкриття дисертації авторів дирекції, ну і брати участь в дискусії, приклад цьому дав наш голова Юрій Олексійович, що стосується нових понять, які вводяться в обіг малої юридичної науки в Україні, в тому числі тому, що йде війна і потрібно якось змінити законодавство і відповідати на ці актуальні питання, які стоять перед нами. Але що стосується актуальності теми дисертаційної роботи, заборона пропаганди війни сучасного міжнародного права, я думаю, нікого не виникає ніяких сумнівів, що ця тема дійсно актуальна, але слід зазначити про зависть і пані Богдани, і шановні наукові консультантки Наталі Богдани Мушак, що роботу ми почали 20 років тому, коли, скажімо, проблема безпосередньо збройного конфлікту між Росією і Україною, ну, була на порядку денному, але вона була, скажімо так, локальний характер, не носила. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало яскравим прикладом війни, що відбувається як на полі бою, так і в інформаційному просторі, застосовуючи пропаганду. Як казав президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді, або людство покінчить з війною, або війна покінчить з людством. І дійсно, після закінчення Другої світової війни, створена організація Об'єднаних Націй, людство видихнуло з надією, що великих світових війн більше не буде. Ось, але 24 лютого 2022 року Російська Федерація дала негативну відповідь на ці сподівання. І все більше вчених, перш за все політологи, філософи, соціологи, історики, які вважають, що 24 лютого почався новий етап третіх світових війн. І все більше держав тягнеться чи безпосередньо, як скажу, Іран, Корейська Народно-Демократична Республіка у війну в Україні, що все перестає. Опосередковано, як це робить Китай і інші держави. Слід зазначити, що детальний аналіз норм та механізмів міжнародного права, що стосується феномену пропаганди, дозволяють визначити місце пропаганди війни серед інших існуючих правових понять, зокрема підбурення до геноциду та інших міжнародних збочин, мови ворожнечі, позиклики, заклики до порушення територіальної цілісності та суверенітету держави. У тих чи інших проявах пропаганди війни, організації, технетів і зброї існували століття. З нею потрібно боротись, протидіяти, врешті-решт, все основне заборонити. Про це йде мова в дисертації. Повна тема дослідження є важливою не лише для міжнародного права, а й для кожного із нас, що ці пропаганди війни впливає на нашу свідомість. Де відкривалися конфлікти та страждань мільйонів людей. Як писав класик світової літератури, розруха починається в головах людей, а після того тільки в паранах. Будь-яка війна так само починається з пропаганди, мови ворожнечі, ненависті, чи расові інші групи, національні групи, а потім вже все починає засоджувати військовим на полі брані. Вкрай важливо є усвідомлювати значення заборони пропаганди війни та підтримувати ініціативи в цьому процесі, бо з цього починається будь-який збройний конфлікт. Ознайомлено зі змістом дисертаційної роботи, препарату, публікацію дисертантки за темою дослідження дозволяє зробити висновки,
що наукові положення, висновки, рекомендації дисертації мають високий рівень теоретико-методологічної та теоретичної обґрунтованості. Відповідно, сформульовані дисертації положень зумовлені поставленою метою, об'єктом та предметом дослідження, планом роботи, яким охоплено на основній площині наукового завдання, що полягає у визначенні теоретичних завдань, науково-методичних та практичних рекомендацій щодо заборони пропаганди війни у сучасному міжнародному праві. Одержані в процесі дослідження наукових результатів дають підстави для висновків, рекомендацій про загальні, що мають як теоретичне, так і прикладне значення. Одержані наукові результати дисертації знайшли застосування практичної та тривалої застосовної діяльності апеляційного суду Тернопільської області, Вінницької обласної прокуратури, управління Служби безпеки України Тернопільської області, головного управління Національної поліції України Тернопільської області, що підкреслює практичне значення цієї дисертаційної роботи. Також можна використовувати отримані результати і в освітньому процесі, в процесі розробки спеціальних курсів для фахівців, які готують заклади вищої освіти юридичного профілю, спеціалістів у сфері права, міжнародного права, міжнародного кримінального права, захисту прав людини, міжнародного гуманітарного права, права підготовці лекційних курсів, міжнародне кримінальне право, міжнародний захист прав людини, права Європейського Союзу. Завершена логіка проведення наукового дослідження, значна кількість опрацьованих джерел, актуальна методика, широка апробація дають підстави стверджувати, що сформульовані дистанційні роботи, користь Уляни Зіновні наукові положення, висновки та рекомендації мають вагоме, теоретичне, методичне та практичне значення. До речі, достатньо високий рівень апробації результатів наукових праці пані Уляни. Вона брала участь у 11 загальноукраїнських науково-практичних конференціях і у двох закордонних в Молдові і Польщі. Серед найбільш вагомих результатів дисертаційної роботи, що визначає її наукову новизну, слід зазначити наступне. Запропонована власна теоретизація розвитку історіографії пропаганди війни, в рамках якої викривлена дві основні етапи – сторінки 28-41 дисертаційної роботи. Представлене концептуальне бачення структури пропаганди війни, що передбачає наявну сукупність взаємовисловних елементів, які розкривають розуміння пропаганди війни. На основі пункту 1, пункту 2, статті 20 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, на сторінках 91-94 сторінки 18 роботи розкриті ці елементи. Авторкою роботи залежить, що норми, які стосуються заборони пропаганди війни, спрямовані на треме та суспільне підбурювання до ворожнечі чи насильства, є нормою загального міжнародного права, що покладають зобов'язання на держави. Важливим є висновок авторки про те, що можливість нанесення застережень до них, відхилення від них, виключається. Виділено 4 аспекти щодо мови ненависті та ворожнечі, поширення ідей до основних нерасових переваги, поширення ідей до основних нерасових ненависті, підбурювання до расової дискримінації, підбурювання до актів, спрямованих проти будь-якої раси чи групи осіб іншого кольору шкіри або етнічного походження, а також надання будь-якої допомоги для проведення російської діяльності, включаючи її фінансування. Сторінки 118-31 дисертаційна робота. Викривлено ключові елементи для визначення сутності мови ворожнечі, а саме умисел підбурення та осудження результати. Елемент пропаганди можна розуміти як вимогу до умислу, тобто вона охоплює лише заяви, зроблені з наміром розпалити ворожнечі. Заяви, зроблені з наміром підбурювати інші до ненависті, повинні сприйматися як мову ворожнечі. Це зафіксовано на сторінках 124-130 дисертаційної роботи. Авторка визначається, що підбурювання є елементом пропаганди війни та взаємопов'язаним з нею поняттям. Вбачається, що вирішальним і відмінним елементом підбурювання і намір підбурювати інших до ворожості чи насильства. Запропоновано включити злочини прямого і публічного підбурення до агресії до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Здійснено аналіз прецедентної практики Європейського суду з прав людини в контексті статті 10 Європейської конвенції з прав людини, зокрема щодо порядку застосування обмежень стосовно свободи виявлення поглядів, критерії допустимості обмежень, необхідно допустимого втручання свободи виявлення поглядів. Сторінки 155-170 роботи, і на мою думку, згодом з професором Бадерним, що важливим і цінним елементом дисциплінарної роботи є аналіз судової практики, як Європейського суду з прав людини, так і міжнародних воєнних трибуналів, зокрема, мені було би подоби читати аналіз пана Уляни, що стосується рішення Європейського суду з прав людини 19 грудня 2019 року. Зарубін проти Литви, де у суді була спокуса визнати неправомірні дії Литви щодо висилки 4 так званих журналістів
каналу «Росія-24», але врешті-решт вони прийшли правильно висновку, що це була не журналістська діяльність, а підривна діяльність з боку громадян Росії, яка була націлена проти національної безпеки Республіки Литви, і врешті-решт дії Литовської Республіки визнані як парламент визнання. Такое положення вагонні розробки та результати дослідження опубліковані дисертанку у виданнях відповідно до нормативних вимог Міністерства освіти і науки України 42 наукових праць. Зокрема, одні одноосібні монографії, 21 статті опублікованих у фахових виданнях України юридичних наук, 8 статтях опублікованих у наукових періодичних юридичних виданнях інших держав, 12 тезів до повідомлення міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференцій круглого столу і інших наукових формах. Дисертація складається з анотацій, переліку умови позначень, вступу, п'ятих розділів, що об'єднують 16 розділів висновків, списку використаних джерел та додатків. Аналіз змісту наукової роботи користі зіновлені дозволяє прийти до висновку, що всі розділи та підрозділи дисертації висновки положення, що винесені на захист, викладені послідовно і логічно, пізнанням теорії, практики, сфери, заборонення, пропаганди війни, мають перспективи подальших досліджень. І, очевидно, будуть використані для розвитку Інституту заборони пропаганди війни в сучасному міжнародному праві. Вторая дисертація відповідає самому вимогам, у повній мірі відображає сутність і зміст дисертації, наявну її ідентичність основних положень і наукового внеску автора. Наукові положення, висновки, рекомендації щодо можливості практичного використання отриманих результатів, які представлені дисертантом лекторатом, належним чином розкриті деталізовані, обґрунтовані у самій роботі. Тобто, є всі підстави стверджувати, що Корох і Яна Зіновіна виконали всі вимоги щодо кількості та обсягу публікацій основного звіту дисертації до здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук. Поряд позитивною оцінкою результатів дослідження і визнання високих наукових практичних цінностей дисертаційної роботи Корох Юліани Зіновіни молодіжного рівня і її наукової новизни вважаємо, що ряд положень представлених у роботі потребують подальшого обґрунтування або мають дискусійний характер, і може слугувати підставу для наукової дискусії. Перше. При описі методології дослідження дисертанка зазначає, цитую, «Діалектичний метод застосовується при аналізі міжнародно-правового регулювання відповідальності за програму війни 4.1.4.3. На нашу думку, з цієї констатації не зрозуміло, яким чином діалектичний метод допомагає розібратися в суті та специфіці міжнародно-правового регулювання відповідальності за програму війни. Це сторінка 12 роботи. Друге. Навряд чи до рубрики «Наукова новизна» можна віднести такі положення. Запропоновано доповнити статтю 8.10 Римського статуту частину 3 наступного змісту. І йде виконання ці новації. Запропоновано стаття 436 у Кримінального кодексу України доповнити таким змістом. Ну, авторка дає. Значені положення явно практичного характеру і варіанти можна віднести до рубрики «Наукова новизна». Третє. Параметри дійсної структури та зміни феномену пропаганди війни в системі соціальних і міжнародних віднесень пан Юліана Корух аналізує норми Конституції та законодавства низки демократичних держав щодо боротьби з пропагандою війни, але при цьому відсутній аналіз Конституції щодо законодавчих норм Російської Федерації, хоча такий аналіз був у цьому розділі дисертації доречні. Четверте. Параграфи 2.1 заборона пропаганди війни в імперативних нормах і зобов'язаних РОМ варто було б дослідити більше глибоко про її аспекти різниці між пропагандою війни і пропагандою збройного опору агресії. П'яте. На сторінці 156 дисертації авторка зазначає, значна кількість рішень Європейської суду з прав людини у справах про порушення статті 10 Європейської конвенції з прав людини сформували правові позиції, які є джерелом права в Україні, і тому мають бути імплементовані в правову систему України. Кінець цитати. Але що слід розуміти під терміном правові позиції, які є джерелом права в Україні? Чи це мотивувальна частина рішення, чи то резолютивна, чи то рішення в цілому? Який справ це торкається? Там, де відповідач Україна, чи всіх справ? Шосте. Правила 3.2 і 3.3 практично відсутня мані дитинальні, тож взору з проблем чого змігається. Сьоме. Правила 4.3 юридичного міжнародного кримінального суду щодо злочинів пропаганди війни було б доцільно характеризувати юридичну природу Римського статуту в силу того, що це дуже важливий міжнародно-правовий акт.
Висловлені зауваження не перешкоджають загалом позитивному ставленню до виконаного дослідження, а дійснення дисертанту наукових пошук заслуговує повагу і підтримку. Дисертаційна робота на тему «Заборона пропаганди війни сучасного міжнародного права» правильно є завершена самостійно підготовлена кваліфікаційною науковою працею, в якій отримані нові науково обґрунтовані та практично цінні результати, що вирішують важливі актуальні для науки міжнародного права завдання щодо заборони пропаганди війни. Актуальні собрані теми дисертації, ступінь обґрунтованості наукових положень, повнота викладу опублікованих праць повністю відповідають нормативним вимогам. Дисертації та реферат оформлені відповідно до вимог встановлення Міністерства освіти і науки України. Реферат дисертації не містить положень, які не увійшли в тему дисертації. Роботи відповідають наукових спеціальностей 12-11 міжнародних прав. Отже, вище висловлене дозволяє зробити дані висновки, що за змістом, актуальність, оформлення, уходимо до вирішення наукових проблем, дисертаційна робота, поруч, кулярне зумовлення на тему заборони пропаганди війни і сучасного міжнародного права відповідає вимогам пункту 7, 8, 9 чинного порядку присудження та позбавлення наукового ступені доктора наук, підтверджена постановою Кабінету міністрів України 18 листопада 2021 року номер 1697, а її авторка заслуговує на присудження її наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальності 12-12 міжнародного права. Дякую вам за увагу. Дякую вам, Леонід Дмитрович. Шановні колеги, є запитання до вашого проекту? Немає. Прошу, пані Уляна, ваші відповіді. Я вас повідомляю, так що це свій глибоку вдячність моєму опоненту, шановному доктору юридичного наук, професору Тимченку Леоніду Дмитровичу, насправді і за вас час поділений дослідження моєї роботи і аналізу, а також за ті слушні зауваження та побажання, які у вас було надаючи позитивний відгук. Це насправді для мене є без перебільшення дуже цінним та вимогом. Я зосереджу свою увагу на відповідях на окремих зауваженнях у відгуку, намагаюся бути конструктивне та коротке формулювання, але ваше перше зауваження, воно насправді є для мене десь передбачуваним, і воно є передбачене, воно є важливим в тій частині, що я вже згадувала про часові рамки роботи над дисертаційним дослідженням 2017-2019 рік, і насправді так, у нас не було по три фази ще повномасштабного вторгнення війни, але для мене як людини і дочки військовослужбовця це була антитерористична операція та операція об'єднаних сил. І тут я аргументую свою позицію в тому, що я не застосовувала і не здійснювала аналіз, який би увійшов матеріал справи, який би увійшов до дослідження саме норм Російської Федерації держави-агресора, правду, із своїх особистостей, суб'єктивних міркувань як автора роботи на підставі вже того, що я сказала, і з однієї сторони, і з огляду на те, що вже з часу, починаючи роботу над дисертаційним дослідженням, ми точно не могли передбачити, на жаль, про те, що буде відбуватися від 24 лютого 2022 року, а тому ми всі знаємо, як науковці, про проекти та внесення змін до законодавчих актів в Україні стосовно окремо заборони використання матеріалів. Я це цитую, це окремо закон внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони використання джерел інформації держави-агресора або держави-окупанта в освітніх програмах наукової науково-технічній діяльності, а також це закон про Україну про наукову і науково-технічну діяльність, про що регламентує положення окремих проект норм, бо наукові дослідження не можуть містити посилання на джерела інформації, створені території держави і держави-агресором, держави-окупантом. Але я так, я знову не включаю цей матеріал, але я не буду говорити про те, що я не цікавилася суто для себе самі ці питаннями. І звичайно, що цікавилася в проміжках часових, і хочу сказати, що такої категорії немає. Як пропаганда чи заборона пропаганди війни у законодавстві держави агресора, але натомість є категорія пропаганди, вона стосується заборони гомосексуальної орієнтації, і це перше, що мене
на що воно натрапляє при пропаганді. І друге, що дуже мене, ну не те, щоб здивувало, воно так шокуюче, про те, що пропаганда включена як окрема стаття видатків до державного бюджету, державного агресора, і вона сягає мільйони видатків на здійснення пропаганди. Тому це така моя перша зауваження. Що стосується другого зауваження, то я також хочу сказати, що десь, напевно, сьогодні у процесі дослідження ми говорили і вже згадав про мілітаризм, як це є напрямок, який є доктриною чи концепцією, яка точно стане предметною в тягу дослідження багатьох науковців. Так само, пане Леоніде, я вам дякую за звернення уваги до збройного опору збройної агресії, бо насправді це питання буде, я впевнена, в подальшому об'єкті інструментів дослідження багатьох науковців. В моїй роботі я дійсно не приділяю уваги цьому питанню, виходячи із поставленого мною об'єкту інструменту у моїй дисертаційній роботі. Хоча вважаю, що в правовому контексті ці питання є різними, однак фактично вони дійсно перекликаються пропаганда і, звичайно, опір збройної агресії, що потребує детального вивчення. Я впевнена, що така увага науковця вона буде. Щодо третього зауваження, то тут хочу зазначити, що воно стосується правових позицій, і я розумію, що хочу навести своє уточнення, бо правові позиції є практика, прецедентна практика, чи сам прецедент, вони з сьогоднішнього дня, незважаючи на дію норми Європейської конвенції з прав людини, вони породжують суперечне співбачення і власне значимість такої правових позицій, але я зупинюсь на уточненні з моєї сторони, що означення правових позицій Європейського суду з прав людини, який я застосовував в дисертаційній роботі, стосується саме судового права застосування, здійснюється, базується на пріоритеті Європейської конвенції відносно національного законодавства. Текстуально правові позиції належать до мотивувальної частини рішення ЄСПЛ, про що ви також запитували мене, яка саме частина в більшості випадків, бо формальним ознаком правової позиції є специфічна також і термінологія тексту рішення. Також я хочу звернути увагу на наявність тлумачення Європейської конвенції, яка визначає власне інтерпретаційне значення рішень Європейського суду з прав людини. Тому права позиція, в моєму розумінні, це також те положення, що за своїм мотивувальним значення мають однакову силу як для учасників Європейської конвенції з прав людини, справ у сторін у справі, так власне і для власне Європейського суду з прав людини, що не дозволяє останнього можливості застосовувати також і свій підхід еволюційного динамічного тлумачення, тобто всі ми казали про доктрину живого дерева. Тому правові позиції є, і власне про, якщо ми говоримо про цю мотивувальну частину рішення, і ви зауважували щодо України, то мотивувальна сила правової позиції є справно залежить власне потім того, чи Україна була стороною у справі, чи не була стороною у справі. Такі приклади рішення вже у ході нашого сьогоднішнього спілкування їх зазначала. То щодо четвертого зауваження, то також я сьогодні згадувала про ті праці, які я використовувала доктринальну основу свого дослідження, але хочу сказати, що в підрозділах, про які ви зазначали у зауваженнях, основний акцент ставиться на практику власне судових інституцій, таких як Європейський суд прав людини та суд Європейського Союзу, з огляду на те, що доктрина цього питання на європейському рівні також, треба визнати, формується та розвивається. І разом з цим для мене вкрай важливим почався саме аналіз таких документів, як резолюція, рекомендації, плани дії, стратегії, які прийняті в рамках як Європейського Союзу, так і Ради Європи, які власне визначають стратегічні та тактичні кроки протидії беззаконній пропаганді війни, і тому власне такі частини були присвячені цьому питанню. Однак це абсолютно не применшує значимості вивчення мною, значимості для всіх нас вивчення, звичайно, доктринальної основи, яка формується на Європейському Союзі, і відповідно зі мною в тому числі. Тому увагу тому приділила. До речі, Вікторія О'Доннелл, як автор, також концентрує свою увагу на дослідженні пропаганди війни в рамках Європейського Союзу. І щодо зауваження, п'ятого зауваження про діалектичний метод, насправді методологія, вона
складне питання і складна наука, і в цьому тут теж я собі бажаю удосконалення в крайньому застосуванні усіх методів наукового пізнання, але власне в цій частині в розділі четвертому, що присвячені є міжнародній відповідальності, я більшою мірою присвятила також аналізу власне і значенню ролі міжнародних військових трибуналів, і тут хочу чітково зазначити, що діалектичний метод застосований шляхом системного дослідження історичного розвитку принципів та наслідків міжнародного правового регулювання відповідальності за пропаганду війни. І, власне, він характеризується, на мою думку, вирішенням суперечності та їх вирішенням. І тому він присутній також у дослідженні, в аналізі еволюції принципів, які та ролі військових трибуналів застосування міжнародного права. І, зокрема, я назвала також принцип 6 Нюрнбергського трибуналу, власне, про нього також хотіла згадати. Тому дисертація здійснена комплексне та аналітичне дослідження теми і таким чином з'ясовано сутність і специфіку розвивання відповідальності за пропаганду війни в частині значення рішень міжнародних військових трибуналів. Але у своїх подальших дослідженнях я намагатимусь більш деталізувати та конкретизувати застосування того чи іншого методу. Я ще раз висловлю всю глибоку повагу вам, пане Леоніде Дмитровичу, і зі всіма іншими побажаннями і Римського статуту. Я буду намагатися силу своєї також іншої роботи враховувати, удосконалювати, розвивати і вам глибоко дякую. Я задоволений. Дякую. Так, у нас наступний опонент. У нас сьогодні зірцевий. А є зірки, класики, живі класики. Так? От зранку він такий пост дуже багато аналізував теми PHT, так переживає. Хвилюється за розвиток науки міжнародного права, наш живий класик Михайло Селищ Боромицький, доктор наук, професор, член кореспондент Національної академії правосуддя. Будь ласка, Михайло Селищ, але давайте ми зосереджимося саме на питаннях дискусійних, так, щоб ми почули відповідь нашого доводчика. Так, да, Юрій Сергійович, звісно, я вітаю всіх ще раз, кого не бачив, з ким не привітався. Мені приємно дуже сьогодні тут виступати і побачити тих, кого я дійсно не бачив вже доволі довго. І розуміючи те, що час складний і обставини дуже непрості, тим не менше ми тут зібралися і розглядаємо дуже важливу роботу, яка мені, я відразу скажу, вона мені сподобалася. Робота хороша, вона цілісна, робота, яка, знаєте, от, яка має свій початок і має своє завершення, і де всі висновки, вони дійсно є наслідком ґрунтовних досліджень, дуже таких, знаєте, глибоких, коли дисертантка звертається до коренів проблеми, причому, що мені дуже сподобалося, що тут щось не лише право, тут є і психологія, оскільки пропаганда війни – це ж не лише, ну, скажімо так, певні дії особи, яка виступає як пропагандиста, а метою є вплив на свідомість людини. Тобто, фактично, це доволі складний конгломерат різних обставин, дій, засобів, заходів, які врешті-решт призводять до певного ефекту. І от з моєї точки зору тема абсолютно є просто така бомбезна. Я навіть дивуюсь, чому її раніше в якості окремої теми не брали для докторських. От тут виступав професор Пазюк, він дійсно звертав на цю тему увагу в своїй роботі, но в даному випадку все-таки його доробок дуже-дуже значущим є, однак
даному випадку ми маємо справу з самостійною роботою, яка присвячена, як присвячена саме дослідженню, цільовому дослідженню цієї проблематики. Треба сказати, що протягом 20 століття в міжнародному праві відбулися доволі серйозні зміни, що перетворили агресора на злочинця, і агресивна війна є міжнародним злочином, це ми всі чудово знаємо і розуміємо, і її введення порушує імперативну норму міжнародного права, а відповідно ті, хто розпалюють війни, вони повинні нести відповідальність саме як агресори. Але нам цікаво те, що фактично одним з наслідків Другої світової війни було те, що в Нюрнберзькому трибуналі він звернув увагу на те, що Геббельсівська машина пропаганди була складовою розкручення цієї політики ненависті та загарбницької війни фашистської Німеччини, і саме така пропаганда створила необхідну психологічну підготовку населення не лише до участі у війні, а й до вчинення найстрашніших воєнних злочинів. І це стало врешті основою для закріплення в міжнародному праві заборони пропаганди війни. І водночас міжнародне право, наприклад, сьогодні абсолютно не готове до розуміння так засобів та інструментів забезпечення необхідного правового режиму, так би мовити, детоксикації населення, яке отримало надвисокі дози ідеологічної отрути. І українські дослідники міжнародного права не часто звертаються до такої тематики, хоча ці питання потребують дуже серйозної, ретельної уваги не лише з боку юристів, практиків, а також і з точки зору представників національної правової науки. І, власне, ця робота вона є одним з тих випадків, коли автору вдалося окреслити мало сліджувану тему міжнародно-правових відносин. Тим більше це актуалізувалося питання у зв'язку з агресією Росії проти України. Ми є свідками того, як машина пропаганди війни, пропаганди ненависті працює до сьогоднішнього дня в Росії, по всіх каналах телевізійних, по мережам соціальним. І, власне, ми є свідками того, як за останні буквально там 8-10 років свідомість населення російського була дуже серйозно змінена саме з ненависті до українців у певної частини цього населення до готовності більшості населення воювати проти України. Власне, якщо говорити про наукову новизну отриманих результатів, то я згоден абсолютно з тим, що тут сказав професор Тимченко, що власне ми отримали цілу низку дуже важливих висновків, які дійсно заслуговують на позитивну оцінку, і, власне, повторювати це не має сенсу. Я в своєму відзиві все це відобразив, і, власне, презентація висновків в виступі дисертантки на початку захисту підтверджує, що всі ці висновки вона вважає актуальними, вона їх повторила, і фактично я збігаюся в думці з професором Тимченко, що ми повинні ці висновки оцінити як такі, які заслуговують на підтримку, і, власне, ці висновки, які беззаперечно є такими, що складають новизну цієї роботи, наукову новизну цієї роботи. Ці висновки беззаперечно є обґрунтованими, достовірними. У мене також з цього приводу немає жодних сумнівів. Авторка добре обізнана з емпіричним матеріалом, який ліг в основу дисертації. Відчувається дуже ґрунтовне опрацювання джерел, вдале володіння сучасними методами наукового дослідження. І робота відрізняється і послідовністю, і взаємозумовленістю концепцій, завдань, результатів, тим, що в роботі є цікавий змістовний матеріал та дуже цікава аргументація. Я повторюю, ця аргументація є не лише юридичною, а вона
охоплює в себе і погляд з точки зору соціальних, інших соціальних, філософської, психологічної і так далі, дуже-дуже цікава, цікава аргументація. І це надало можливість отримати от такі от висновки, не сухі, вони живі, абсолютно живі висновки в цій роботі. І, як на мою думку, беззаперечним досягненням є не лише готовність звернути увагу на існування в предметі дослідження складних, дійсно дискусійних, політично загострених питань, а й здатність запропонувати можливі шляхи їх вирішення. І от ті пропозиції, які є в дисертації, да, деякі з них, очевидно, може і не скоро будуть втілені в життя, але міжнародне право, знаєте, змінюється, починаючи з того, що про проблеми починають говорити про те, як треба їх вирішувати, пропонують певні рецепти, а потім поступово ці політичні такі конструкції, вони отримують відповідну юридичну оболонку і стають вже юридично обов'язковими. Тобто в цьому сенсі якраз от я вважаю, що ми тут маємо доволі і доволі такий важливий в науковому сенсі підхід. І, звісно, якщо ми говоримо про значення результатів дослідження науки і практики, то ці результати будуть мати, з моєї точки зору, очевидне значення, можуть бути застосованими не лише в навчальному процесі, а беззаперечно і для формування міжнародно-правової позиції України. В міжнародних судах, я думаю, в міжнародному суді кримінальному про це мова буде йти, очевидно, і коли буде поставати, а вона вже постала, власне, питання в міжнародному суді ООН, то і там, очевидно, Україна, коли буде ставитися питання про, а воно стоїть про злочин геноциду, то, очевидно, Україна зможе там деякі аргументи, які є в цьому дослідженні, також навести і головне їх обґрунтувати. Робота, беззаперечно, має відношення до практики. Щодо зауважень, які є у мене після того, як я ознайомився з текстом цієї дисертації, ознайомився з цими статтями, публікаціями авторства дисертантки, то я дійшов таких от висновків про проблемні питання, які є в роботі. По-перше, в дисертації широко вживається два терміни – мова ненависті та мова ворожнечі. От, на мою думку, ці терміни не можна вважати синонімами. Мова ворожнечі є тією мовою, що, так би мовити, завершує пропаганду війни, вже є безпосереднім закликом до початку агресивної війни. А одночас мова ненависті передує безпосередньому заклику воювати і формує психологічну основу для готовності населення взяти участь в агресивній війні. І в подальшому мова ненависті, вона використовується поряд з мовою ворожнечі. Але починається все-таки не з того, що вони існують разом, а все-таки починається все з мови ненависті, яка, власне, готує населення до того, щоб почати війну. Ніхто не хоче йти помирати просто так. Людям треба закласти в голову відповідну ідею, заради якої вони і підуть на цю війну. І от мої спостереження, так я собі подивився, як це відбувалося по підготовці Росії до війни, то десь приблизно 10, може 12 років, які потребувалися владі російській для того, щоб підготуватися до війни. І першими кроками тут, з моєї точки зору, був той самий безсмертний полк. От всі думають, ну от що і як. А оце те, що згуртувало населення, створило у них певні ілюзії щодо причетності до Другої мірової війни, перемоги в цій війні, створило відповідні уявлення про те, що от війну треба завершувати і воювати з так званими нацистами. Тобто оце все відбувалося через отакі от пропагандистські штуки. І, власне, оцей от там формувалася мова
ворожнечі, яка потім, власне, і перетворилася в цей заклик, а давайте ми вже тоді і, власне, знищимо цих українців. Коли вже мова ця ненависть, мова ворожнечі щодо початку пропаганди війни, вона вже перейшла в мову закликів до геноциду. І фактично ця війна перетворилася в геноцидальну. От, власне, так тут, з моєї точки зору, відбувалося. В цьому сенсі автор абсолютно правильно акцентує увагу на те, що і мова ненависті, і мова ворожнечі, але, з моєї точки зору, треба було б їх розвести для того, щоб більш чітко ми зрозуміли етапність використання оцих інструментів для пропаганди війни і, в общем-то, і для пропаганди далі вчинення інших міжнародних злочинів, передусім беззаперечним геноцидом. Друге зауваження, воно стосується того, що в роботі використовується термін «гібридна війна». Вважаю, що використання цього терміну разом з терміном «агресивна війна» може створювати певну плутанину та нівелювати небезпеку злочину агресії, чітко визначеного в міжнародному праві. От використання цього терміну «гібридна війна» почалося в середовищі воєнних експертів, в середовищі журналістів, політологів, які в такий спосіб прагнули показати різноманітність засобів і методів ведення війни, в тому числі отих нових методів і засобів ведення війни. І оця термінологія фактично підхоплена з засобів масової інформації, однак з міжнародно-правової точки зору ми маємо або агресивну війну, або її відсутність. От з моєї точки зору, ми повинні дивитися на це виключно отак, ви знаєте, або чорне, або біле. Або є агресія, або її нема. Так от, внесення в цю дуальну конструкцію нових елементів не робить її більш чіткою. Тобто, якщо ми почнемо говорити про те, що є, ну, скажімо так, гібридна війна, а далі пояснювати треба, що вона є і є агресією, то я думаю, що це додає чогось до того, що ми десь ідею агресії втрачаємо і десь там переносимо на деякий другий план. З точки зору предмету рецензованого дослідження, різноманітні види і форми пропаганди війни не мають наслідком гібридизацію самої пропаганди. Дисертантка про це прямо зазначає, між іншим. А отже, про гібридну війну краще залишити журналістам, а говорити все-таки краще про агресію. Це надає більшої чіткості таким дослідженням. Но повторюю, дисертантка прямо зазначає про те, що от різні види пропаганди не гібридизують саму пропаганду, бо вона все рівно спрямована на пропаганду війни. Так от, сказавши А, очевидно, можна було сказати і Б, і відмовитися від терміну гібридна війна. Третє зауваження, воно стосується того, що поряд запропонованою в роботі логічним було б розглядати пропаганду війни ще в одному аспекті. В аспекті злочинного втручання в право на цілісність особистості. Дисертантка, між іншим, сама зазначає, що пропаганда – це злочин, який скоюється за рахунок технологій впливу на масову свідомість. А оскільки це так, то тут і варто перейти до особистості, до конкретної людини, оскільки втручання відбувається саме в сферу її ментальної свободи. І, наприклад, право кожного мати фізичну і психічну цілісність закріплено в статті 3 Хартії фундаментальних прав Європейського Союзу, так, для прикладу. І царіна оцієї цілісності кожного індивіду є межею прав і свобод іншого. А обов'язок держави полягає саме в захисті цього права, а не у злочинному втручанні. І от з моєї точки зору, ну, мені було б цікаво почути відповідні думки дисертантки з цього приводу, пов'язані з цим зауваженням. Ще одне зауваження, воно пов'язане з тим, що дисертантка робить методологічно правильний і дуже важливий висновок про виникнення у держави зобов'язання ерго омнес щодо актів агресії, а отже і щодо пропаганди війни, яка є підготовкою до або супроводжує агресивну війну. Але проблема полягає в розумінні юридичного змісту зобов'язання ерго омнес в даному випадку. Чи може виникати на основі ерго омнес
та за якою процедурою міжнародна права відповідальність держави, яка проводить політику пропаганди війни або не заважає пропагандистській діяльності приватних осіб в межах своєї юрисдикції. Чи готове наразі міжнародне право до таких ситуацій? Чи все-таки пропаганда війни не має достатньо чіткого закріплення в міжнародному праві, як міжнародний злочин, і ми ще не можемо все-таки говорити про те, що тут маємо зобов'язання ерго омнес. От наскільки дисертантка готова до того, щоб все-таки абсолютно чітко заявити, що ми маємо міжнародний злочин пропаганди війни і відповідно зобов'язання ерго омнес? Чи це є все-таки наукове припущення, яке потребує, яке може, так сказати, перерости в певну перспективі, в певну більш чітку юридичну конструкцію. Ще одне зауваження пов'язане з тим, що дисертантка розмірковує про заборону пропаганди війни одночасно з точки зору міжнародного права, прав людини і міжнародного гуманітарного права. Це могло б здаватися суду теоретичним питанням, якби проблема співвідношення норм міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права не поставала перед міжнародними судами, які були змушені її вирішувати. Як наслідок, в міжнародному праві сформувався комплементарний підхід до співвідношення міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права, як lex generalis і lex specialis. Та підхід фактично полягає в тому, що неприпустимо протиставляти lex generalis та lex specialis. Комітет з прав людини ООН в загальному коментарі номер 36 в 2018 році до статті 6 Міжнародного пакту про громадянські політичні права, право на життя, в пункті 64 коментаря з приводу статті 6 визначив, як і решта пакту, стаття 6 продовжує застосовуватися і в ситуації збройного конфлікту, щодо яких застосовуються норми міжнародного гуманітарного права, в тому числі і щодо ведення військових дій. Хоч і норми міжнародного гуманітарного права можуть мати значення для тлумачення та застосування статті 6, коли ситуація вимагає їх застосування, обидві сфери права є взаємодоповнюючими, а не взаємовиключними. Кінець цитати. Отже, обидві правові режими і міжнародного гуманітарного права, і міжнародного права прав людини застосовуються під час збройного конфлікту. Таку позицію нарешті підтримує Міжнародний суд ООН, який у висновку 96-го року правомірне застосування ядерної зброї зазначив, що в умовах збройного конфлікту міжнародного гуманітарне право є lex specialis щодо міжнародного права прав людини. Ця права позиція була підтверджена в рішенні в справі про збройний конфлікт в Конго в 2005 році тим самим міжнародним судом. І подібна позиція отримується Європейський суд з прав людини. В статті 2 зазначено в справі Варнава та інше. Сказано, що статті 2 слід тлумачити, наскільки це можливо, в світлі загальних принципів міжнародного права, в тому числі правил міжнародного гуманітарного права, які відіграють невід'ємну та загально визнану роль у пом'якшенні жорстокості та нелюдності притаманних міжнародному конфлікту. Так от, питання, власне, у мене є таким, до якої з галузі міжнародного права слід віднести заборону пропаганди війни, чи можливо тут застосувати конструкцію lex generalis, lex specialis. І нарешті останнє моє зауваження, вона пов'язана з назвою п'ятого розділу дисертації, яка звучить «Імплементація Україною міжнародних стандартів заборони пропаганди війни». На мою думку, тут термін «міжнародні стандарти» є доволі м'яким, і я би говорив скоріше про міжнародні правові зобов'язання України, те би теж додало би певної жорсткості і чіткості в назві цього розділу. Це всі ці зауваження, які у мене є, які беззаперечно жодним чином не ставлять під сумнів теоретичне і практичне значення дисертації Уляни Зіновнівни Корусь, і говорять скоріше про те, що є наявність певних спірних питань, які є дискусивними, які потребують певних уточнень, очевидно, потребують пояснень, але, повторюю, жодним чином не принижують якості цієї чудової, на мою думку, роботи, дуже своєчасної і дуже-дуже важливою. Ця дисертація написана на високому теоретичному рівні,
Запропоноване розв'язання в ній дуже важливих сучасних міжнародно-правових проблем, як таке, це дослідження є помітним внеском розвиток науки міжнародного права, що саме і потребується для дисертацій доктора юридичних наук. Висновки з дисертації суттєво збагачують міжнародно-правову науку дослідженнями фундаментальних теоретичних положень, що визначають механізми забезпечення міжнародного миру та безпеки міжнародно-правовими засобами та покарання агресора. І дисертація беззаперечно має значення як загально-теоретичне правове дослідження. Мій загальний висновок полягає в тому, що от на підставі викладеного дисертація на тему «Заборона пропаганди війни в сучасному міжнародному праві» є завершеною, кваліфікованою самостійною працею, в якій отримані нові теоретично обґрунтовані результати. Дисертація та її реферат відповідають вимогам, що висуваються до докторської дисертації, і встановлені пунктами 7, 8, 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук, затвердженого постановою Кабміну 17 листопада 2021 року номер 1197. Їх зміст відповідає паспорту спеціальності 12.0.11 міжнародне право, а авторка дисертації Уляна Зіновіна Короц з результатами на підставі полічного захисту заслуговує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук саме за спеціальністю 12.0.11 міжнародне право. Дякую за увагу. Повторюю, мені робота дуже сподобалась. Дякую, Михайло Всеволодовичу. І маленька така ремарка, буквально. Ми так блискуче виступали, що я думаю, що наше центральне телебачення дуже вас завжди чекає з вашими об'єктивними розсудженнями щодо позицій, які у нас зараз обговорюється не тільки під час захисту, а актуальний для нашого суспільства. І рекомендувати вам завести свій власний YouTube-канал. Я ваш перший буду підписник. Дуже взірцевий, зрозумілий і на високому рівні виступ. Дякую вам, Михайло Васильович. І давайте ми почуємо нашого доповідача. Але я хочу... Да, дякую, Олексій, за гарні слова. Дякую. Так, да, це щиро, це щиро. Буквально зупиніться на самих таких принципових позиціях, де виникає, чи може бути виникнена дискусія. Дякую. Перш за все, Михайло Савлович, я і вам, як своєму опоненту, хочу вас зловити велику вдячність за те, що ви сьогодні і тут присутні, і за ваш наданий відгук, насправді, такий є багатоаспектний, глибокий і дуже цінний для мене, для виступувача, але і для пана, і для усіх присутніх і тут, і в онлайн-чаті. Тому, беручи побажання до уваги Юрія Олексійовича, я, але не применшуючи ролі до жодного із ваших зауважень та побажань, я насправді опрацювала абсолютно усі відповідно до вашого відгуку. Зупинюся на тих, де вас, де нас з вами є, власне, і ваше побажання зацікавленості моєї позиції, і те, що у нас з вами десь є спільна позиція, але я хотіла її уточнити. Тому по першому, якщо це було перше, значить не так, в першому зауваженні по мові ненависті ворожнечі, знаєте, я хочу собі сказати, що коли я загалом починала роботу над цим питанням, то зрозуміло, що в англомовних джерелах найбільш вимірно всі стикаємось із хейтспіч. А загалом, коли ти потім починаєш працювати, розумієш, що у перекладі картах і у різних виданнях і загалом журналісти застосовують наклад мову ворожнечі, мову ненависті, загалом не розділяючи, а хтось і розділяє, тобто все, що про мову ворожнечі, згадує ненависть. Тому це питання стало для мене насправді і цікавим, і важливим як елементом пропаганди, але разом з тим я розумію, що його знову ж таки дослідженню ще і ґрунтовному аналізу він потребує. Але з вашого зауваження цінне для мене те, що насправді я також синонімічність я почала, коли у цьому підрозділі по мову ненависті і ворожнечі, я згадала про те, що так більше вважаються синонімічними категоріями. Однак у своїх висновках я дійсно вже про те, що вважаю доцільно вживати мову
ненависті та ворожнечі саме в частині пропаганди. Тобто, насправді, я розрізняю ці поняття, і от цей підрозділ якраз власне присвячений тому, що з яких підстав чи там з яких своїх міркувань я до цього доходжу. Тому що у чому різниця? Бо насправді і ви про це згадували, але і моя позиція в тому, що мова ворожнеча, загалом ворожнеча, це відносини і дії між ким-небудь пройняті ненависті та доброзичливості. Якщо говорити про це, я вже зацитувала такий вибірку з моєї роботи. Ненависть, а ненависть – це почуття великої неприхильності, ворожості до кого-небудь, чого-небудь, нелюбову та ворожнечі. Тобто, по суті, діла одне є першою причиною, друге вже є, як можна сказати, наслідком такої дії. Тому перший варіант, ми говоримо про негативне ставлення та деструктивні емоції, бо, можливо, можуть бути викликані певними висловлюваннями. А в другому варіанті підкреслюється, це, власне, наслідки, до яких можуть привести такі висловлювання. А саме відносини та дії засновані на такій доброзичливості та ненависті, що в цьому результаті можуть її спричиняти конфлікти. У нас також є рекомендації Ради Європи про визначення мови ворожнечі, тому, можливо, це більш мій такий авторський підхід, але сумісно, я вже це не синоніми, але в частині, в контексті пропаганди війни, я вважаю, що вони і ненависть, і ворожнеча, такі як кваліфікуючі також ознаки для пропаганди як злочину, вони є важливими, тому це я так уточнила і дала, намагаюся дати відповідь на ваше таке зауваження. І також обіцяю в тому, що в майбутньому я буду це питання ще однозначно досліджувати, бо ворожість і ворожнеча, і та ненависть, вони присутні у щодня практично у нас, на жаль, в теперішньому часі. Щодо вашого побажання і зауваження, воно звучало радше як побажання почути мою позицію стосовно власне статті 3 Хартії Європейського Союзу, і де ви згадували і про цілісність особи. Насправді мені це питання цікаве. Чому? Бо ви правильно підмітили, що пропаганда тут власне зв'язана із психологією, також як одним із тих сфер, про які ще сьогодні ми згадували. Ми вже згадували і про інформаційний простір, ми згадували про оборону, ми згадували про права людини. Тут, власне, ми говоримо і про психологію, це також в першому розділі дисертації. Я говорила, я досліджувала цей взаємозв'язок, але повертаючись до Хартії, то я хочу зазначити, що поняття власне цілісності, воно виходить за межі фізичної шкоди, охоплюючи і психічне благополуччя, як невід'ємний елемент особистої гідності кожної особи. І тому в контексті пропаганди навмисне поширення оманливої або маніпулятивної інформації може завдати серйозної шкоди психічній та емоційній цілісності людей, і такі дії сприяють психологічному стражданню, страху і навіть може сприяти насильству, що відповідно є злочинним посяганням на право щодо цілісності особистої цілісності особи. Тому по суті така сфера вона окреслює межу права і свободи однієї особи від посягання з боку іншої, а держава як гарант права особи несе відповідальність за захист своїх громадян від неправомірного втручання в таке право. І цей обов'язок передбачає не лише запобігання прямій фізичній шкоді, але й протидію більш витонченим формам, більш уточним формам психологічного маніпулювання, які можуть бути також наслідком пропаганди війни. Тому тим самим я визначаю взаємозв'язок фізичного і психічного стану і підкреслюю власне обов'язок у частині своєї відповіді також держави реагувати та захищати своїх громадян від шкоди як матеріальної, так і психічної, психологічної, яка може бути призведена у наслідок пропаганди війни. І тому, знову ж, якщо ми вже сьогодні говорили про права людини, то однозначно і ця конструкція, вона також вкотре показує нам на те, що пропаганда впливає дотично до усіх сфер, тобто має свій вплив на усі сфери та галузі. І потребує, знову ж таки, детального дослідження, хоча я думаю, що практика у нас появиться і судова практика стосовно порушення такого права також. Щодо вашого зауваження, так, щоб бути більш скоротити свій виступ, я хочу також зазначити і ваше зауваження і побажання стосовно
Так, спеціально за Сенрайз. До речі, я дуже дякую за такий, за таке зауваження, яке ви висвітлили на підставі власне і судової практики, і рішення комітету, і зауважень загального порядку. Насправді, я буду конструктивною в тій частині, що якраз і за результатами сьогоднішнього захисту у процесі, і загалом в своїй роботі, все ж я прихильник того, що пропаганда війни абсолютно має відношення до багатьох сфер, і ми сьогодні про це говорили, і це і міжнародне гуманітарне право, це і міжнародний захист прав людини, тобто захист, загалом захист прав людини, це і міжнародне кримінальне право, про яке ми не прямо сказали, говорили про відповідальність. Тому я ціную те, що ви зауважили на підставі цих матеріалів, що і я є прихильником того, що вони не взаємовиключають норми. Тези нарази спеціаліст тут не взаємовиключають одне одну, не взаємозамінюють і скажімо так, не скасовують, не применшують дії однієї та іншої. Тобто я вважаю, що відноситься саме до цих галузей найбільшою мірою. Можна далі ще казати і про міжнародне інформаційне право, але я зупинюсь на таких трьох ключових прикладах, де я вважаю, що присутня ця і норма, і власне питання заборони пропаганди війни. Всі наступні наші ваші зауваження про ЕРГОМНЕС я безмежно ціную і дуже дякую за ваш виступ на львівській конференції у грудні місяці і ваші чудові виступи ЕРГОМНЕС. Я це запам'ятала і цьому також приділю увагу. І, мабуть, я думаю, ви, як я і всі тут присутні, будемо глибокими прихильниками та оптимістами дії норм міжнародного права і тільки його посилення. Тому вам дякую, і я це все врахую у своїй роботі. Дякую, Яна Зиновніна. Михайло Олександрович, ви задоволені? Да, я абсолютно задоволений. Чудові, змістовні відповіді і коментарі. Абсолютно задоволений. Не менш зіркової відповіді, чим ваші запитання. Дякую. Добре, я запрошую третього опонента, доктора юридичних наук, професора Муравйова Віктора Івановича. Так, він також працює в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету, але на іншому структурному підрозділі, кафедрі міжнародного приватного права. Ми вам бажаємо одужувати поскоріше, Віктор Іванович. Так, і поки ви готуєтесь до виступу, я хочу сказати, що у нас наступна стадія буде заключне слово та дискусія. І прошу мобілізуватися передусім колег, які представляють спеціальність 12.0.11. Так, і друга спеціальність також підключається, але пріоритетні виступи колег з 11 спеціальності. Віктор Іванович, ми вас запрошуємо. Будь ласка. Включіть, будь ласка, мікрофон. Віктор Іванович, включіть мікрофон, будь ласка. Є вже мікрофон. Так, ми вас чуємо. Ми вас чуємо. О, чудово. Раз ви мене чуєте, то дуже добре, я дуже радий. Ну, перше, я дуже радий побачити наших всіх корифеїв, скажімо так, як Юрій Миколайович їх назвав, які зараз присутні на цьому захисті. Ми вже скучили. Я не хочу повторюватися, але змушений. Я хвороба, ковід і війна нам дозволяє спілкуватися. І це дуже погано. Але я сподіваюся, що все-таки з часом ситуація покращиться, і ми зможемо знову зустрічатися разом, спілкуватися заразом, ну і, так скажемо, розвивати далі науку і міжнародного права, і європейського права, і взагалі права. От єдине, що хочу сказати. Друге, що всім вам повезло,
що ви маєте можливість брати участь у цьому захисті. Мені не повезло. Я радий за вас, але мені дуже шкода, що я не зміг приїхати до вас, тому що ця от болячка, яка тут, кажуть, в Києві там циркулює, мене теж, так скажемо, підірвало мої сили, я не зміг до вас приїхати. І мені дуже жаль. Що стосується нашого захисту, так, захист дуже цікавий. Я не думав, що я перший раз, між іншим, в інституті, в Національному авіаційному інституті, беру участь у захисті. І, чесно кажучи, мені це дуже подобається. Дуже гарний захист. Ось, і такі, скажімо, видатні наші фахівці, я дуже радий бачити і Михайла Олександровича, Михайла Севовича, і Олександра Миколаєвича, і Юрія Миколаєвича, і Наталю Богданівну, і все до Севовича мій мав бути, але щось я його там не сильно побачив, і молоді наші, Андрій Базюк і так далі. От, і мені дуже приємно, що всі вони у захисті, чи, так кажу, беруть активну участь. Тепер, що стосується безпосередньо дисертації, мені повезло, одразу хочу сказати, що я виступаю третім, не першим. Тобто за мене все позитивне, все було сказано. І мені це дуже підходить, цей варіант, скажімо прямо. От. І мені треба тільки додати до того, що наші коліції, так би мовити, вже висловились. Перше питання. Мені дуже цікаве питання про гібридну війну. От Михайло Всеволодович підняв це питання. Це дуже актуальне питання, між іншим, яке виникло відносно недавно, наскільки я так розумію. От, ці гібридні війни і от те, що війна з Україною, це приклад цієї гібридної війни. Ось, і я хотів би звернути увагу, що якраз дисертація нашої Ульяни Зиновівни якраз попала, як мені здається, в яблучко. Якраз це питання стоїть на слуху, так би мовити, не тільки на слуху, на практиці, як Росія використовує оцю гібридну війну для того, щоб здійснювати оцей напад на Україну. Я не пам'ятаю, говорила науковий керівник чи не говорила, я маю на увазі Наталія Богданівна, про те, що Росія вже давно готувалася до цієї війни. Тобто в Європі і не тільки в Європі, в світі вже були, так скажемо, люди підготовлені, мається на увазі завдяки пропаганді, що нібито Росія там, не знаю, які вона там здійснює заходи для того, щоб європейці почувалися себе комфортно, справді європейцями, і застосовувала ці методи війни, цієї гібридної, ось, пропагандуючи от, те, що Росія є їх, так скажемо, і другом, і, так би мовити, тим, хто здійснює, скажімо так, намагається зробити так, щоб Європі було краще, і щоб люди там жили комфортно, як вони жили після Другої світової війни. Європейці це не оцінили. Мається на увазі в тому плані, що вони розслабилися, і вони не були готові до цієї гібридної війни з боку Росії. І тільки Україна, на жаль, відчуває себе, так би мовити, такою країною, яка намагається, так би мовити, захистити всю Європу, хоча, на мій погляд, Європа робить недостатньо, не тільки Європа, і Сполучені Штати, можливо, навіть завдяки оцій гібридній війні,
для того, щоб допомогти Україні. Україні для того, щоб Україна захистила ці країни європейські. На жаль, я ж кажу, ситуація така, що оце існує недоцінка, але ще раз звертаю увагу, завдяки оцій пропаганді. Пропаганді, як про яку якраз мова йде в нашій дисертації. Пропаганді війни. Ви бачите зараз, що Росія підготувалася до війни не тільки з Україною, але з усім світом, таке враження складається. Ось, і європейці, на жаль, і американці не були готові до цього. І тому оця дисертація є дуже актуальною в цьому плані, оскільки вона якраз намагається дослідити оці питання, які пов'язані з тим, що пропаганда війни є частиною взагалі загальної війни. Я вважаю, що вона дуже в цьому плані актуальна. Я не буду довго, так мовити, всі вже втомилися трошки, тому що я вже третій опонент, зосереджуватися на питаннях актуальності, там, наукової новизни. Про це багато дуже було сказано, але я вважаю, що робота в цьому плані дуже цікава і дуже актуальна. Але я хотів би зупинитися дуже коротко на тих моментах, які, так скажемо, підлягають дослідженню додаткового для того, щоб робота взагалі була дуже гарною, так скажемо так, щоб до неї не було ніяких, так скажемо, претензій. Перше, так скажемо, питання, яке стосується, ну не то, що недоліків, але тих моментів, на які треба звернути увагу. Перше, те, що коли мова йде про аналіз пропаганди війни, то мається на увазі, от мені як здається, було б важливо проаналізувати певні матеріали і практичні елементи оцієї пропаганди війни. Тобто в роботі взагалі це питання розглядається в цілому, але в роботі відсутні цікаві моменти, які пов'язані з формами пропаганди війни. В роботі, на жаль, цього нема. Але було б бажано, щоб, так скажемо, в майбутніх дослідженнях Яна Зіновіна це врахував. Далі, що стосується другого питання про приватизацію. Ось, чомусь приватизація починається з 1914 року. Але що було до цього 14-го року? Тобто, було б цікаво, щоб згадали про, наприклад, чи пропаганда війни здійснювалася з даних времен у випадку готовки до нападу на якусь країну, чи навіть, ну це вже може занадто, але на плем'я, чи так далі. Оце було б цікаво, якщо б це було б теж піднято це питання в роботі. Далі. Немає власної класифікації типів пропаганди. І немає визначеного унікальне місце пропаганди війни у цій класифікації, на жаль. Тобто є прямий зв'язок між пропагандою і пропагандою війни. Але було бажано дослідити питання в плані класифікації, куди відноситься ця пропаганда війни, до яких так, типів пропаганди вона відноситься. Далі. Було б цікаво чути думку дисертантки стосовно того, чи існує суттєва різниця між двома дуже важливими поняттями, як пропаганда війни і психологічна війна. Тобто в дисертації це питання заторкується, але немає, так скажемо, чіткої різниці між оцими двома дуже важливими поняттями. І далі. Останні, я не буду на цьому зупинятися, певні там уточнення є в роботі невеличкі,
Але вони стосуються і питань про міжнародне право в цілому. Наприклад, на 103-й сторінці міститься фраза про норми юс когенс, що норми юс когенс можуть створюватися у будь-якому вимірі міжнародного права. І, наприклад, не зовсім зрозуміло, про які виміри міжнародного права йдеться в роботі. Але саме головне, що загальний висновок мій, що робота дійсно дуже цікава, дуже оригінальна, і пов'язання з теперішньою ситуацією, вона дуже актуальна, ця проблема, яка заторкується в роботі. І просто, я не знаю, може, Уляна як екстрасенс, так скажемо, змогла побачити, що ця проблема, ця проблематика буде актуальною, ну, найближчим часом, коли вона починала своє дослідження. Але це дослідження дуже цікаве. І висновок загальний, що дисертація відповідає вимогам, я не буду там всіх пунктів переміряти, порядку присудження наукових ступень, затвердження постанови Кабінету міністрів. Ось, а що Уляна Зіновіївна заслуговує на присудження її наукового ступеня кандидата юридичних наук за спеціальністю 12.2.0 міжнародне право. Все, дякую за увагу. Дякую вам, Віктор Іванович. Так, слово надається коротенько на основні зауваження. Я постараюся, Юрій Олексійович. Віктор Іванович, я вам дуже вдячна за ваш позитивний відгук, за ваш час сьогодні, і бажаю вам міцного здоров'я і доброго самопочуття, і щоб ви чим швидше повернулися у стіни університету і продовжували давати знання студентам, майбутнім фахівцям міжнародного права. Тому усі ваші зауваження почула, врахувала і попрацювала зі всіма абсолютно. Зараз, до речі, добавляю побажання залу. Хочу сказати, що це не до зауваження, з вашої ремарки, на жаль, точно на екстрасенс, бо коли почалося повномасштабне вторгнення, я не знала, що мені ці теми робити, чи просто закидати і забувати, чи плакати і працювати. Тому я хочу вам сказати, що по першому зауваженню, яке стосується, я вже теж своїми словами, без комплексних якихось там доповнень, що стосується форм, про які ви зазначали в вашому зауваженні, форм способів пропаганди, насправді, це дуже слушно для мене зауваження, і я впевнена, що і на національному рівні, хто буде працювати із пропагандою війни в частині 436 статті, і як це робив професор Андрій Бідзюк, чиї праці я також досліджувала, то однозначно, що над цим будуть і класифікації, будуть типи, будуть види. Насправді, на сьогоднішній день чіткого по таких критеріях класифікації відсутно, її дійсно не існує, як від цього погодженого певного визначення пропаганди, про яку ми говорили, поняття пропаганди війни. Але у розділі першому, власне, я б і присвячувала це питання. Так, там немає чітко зазначеного по критеріях, по етапах, види форми, але і по сферах, але воно йде наскрізь не чітково про те, що від сприйняття, так, закрите від сприйняття, знову ж, психології від негативної, від позитивної пропаганди, бо спочатку це поняття розумілося історично, коли воно виникло як в позитивному контексті, абсолютно, з часів там католицької церкви, як позитивне сприйняття, позитивна пропаганда, так, і вкрай до негативної, власне, то, яку ми маємо її сьогодні. Ми можемо знайти дослідження про білу, чорну і сіру пропаганду, ми можемо говорити сьогодні, ми зачіпали сфери окремі, тому за критерії сфери її теж можна тут, от, власне, визначити, як у пропаганда у інформаційному просторі, пропаганда у правах людини, пропаганда у збройних конфліктах, пропаганда у психологічному вимірі. Тобто ці сфери теж можуть стати критеріями, якщо їх дійсно систематизувати, хоч воно в роботі зазначено. І тому в загалом, знову ж таки, я вам за це дякую, зауваження, але це частково моє уточнення, що воно присутнє, але я впевнена, що
в іншому воно буде більш деталізоване у працях. Дуже вам дякую за ваше зауваження стосовно психологічної війни. Насправді теж я згадувала не так про психологічну дійсно війну, як про вплив пропаганди на психологію і взаємозв'язок, власне. То, але для мене в цій частині є цінним і в джерелах. У мене є праця Полі Ламбурджара, який є свою у цій праці більшість присвячував психологічній війні. Я розділяю із нею думку про те, що для мене це дві різних категорії, зрозуміло, як і поняття, так і категорії. Психологічна війна і пропаганда війни. І от, власне, цей дослідник Полі Ламбурджар, він зазначає, що війна завжди починається задовго до початку бойових дій та триває деякий час після їх припинення. У моїй монографії, яка частково відрізняється від дисертаційного дослідження, я також там згадую, от, власне, і про Першу світову війну, і про Другу, які прийоми і засоби, і способи застосовувались психологічно, особливо це було Збройними силами Великобританії, власне, в цій частині психологічної війни, який тиск вона здійснювала, відповідно, і також він зазначає, що психологічна війна, вона така ж давня, як і сама війна, однак я розрізняю, власне, ці питання, поняття, і також хочу зазначити, що яким чином я це описала, знову ж таки, виходячи вже від того, що в мене заборона пропаганди війни, власне, війна і військова справа мені, вони близькі є, тому я це зазначала, що психологічна війна для мене це поняття дещо вужче. Якщо пропаганда війни працює за принципом, на мою думку, такого климового бомбардування максимальних площ, то психологічна війна це такі прицільні прильоти, тому я вважаю, що вона перш за все йдеться про підрив бойового духу, якщо ми говоримо про війну, про мотивацію до спротива противника, про стиск, страх, про розпіл і так далі. Тобто вона має окремі свої і об'єкти, і засоби, і способи, і тому таким чином, знову ж таки, є предметом наступних усіх наших досліджень. Стосовно уточнень по нормах Мюсхогенства, дозволю собі я відповіді на це автомат, але дозволю собі її врахувати всі ваші побажання у подальших наукових дослідженнях. Ця тема, як і ерго омнес Михайла Всеволодовича, для мене, я думаю, не тільки для мене, є такою теж наскрізною і потребує завжди пристальної уваги юристів-міжнародників. І я думаю, що у кожного із скільки було б людей, стільки б і було думок з приводу цих понять. Тому вам дуже дякую і бережіть себе. Віктор Іванович, ви задоволені? Задоволений. Ви чуєте мене? Так, чую. Задоволений. Дуже гарні, так скажемо, відповіді. Я задоволений повністю. Дякуємо вам і запрошуємо на наступні наші засідання в якості абонента. Мені дуже подобається. У нас такого факту. Ви як друг нашого факультету, ви багато робили, це ваша школа, от і Наталя Богданівна, до речі, я їй перший зараз надам слово, ви готуйтеся до дискусії, так, Віктор Іванович, одужуйте, завжди ради з вами співробітничати. Я б дуже був би радий до вас приїхати, але бачите, мені не повезло. Ну, наступний раз, я думаю, все вийде. Дякую. Дякую. Шановні колеги, у нас основний етап завершений, захист завершений, але у нас дуже відповідально зараз три процедури. Це обговорення, це прикінцеве слово та голосування. Тому що у нас зараз відповідальний процес саме наступає, і було б справедливо, щоб обговорення, дискусію розпочала саме з виступу нашої колеги, доктора юридичних наук, професора Мушак Наталі Богданівни. Я знаю, вони дуже давно співробітничали з Уляною Зіновією. Мабуть, це
навіть неофіційний консультант, так? А що буде офіційним, у нас змінилася нормативна база нашого підготовлення Міністерством освіти і науки, і тому Уляна вийшла без офіційного консультанта. Але надаю слово Наталії Богдановій. Будь ласка. Дякую, шановний Юрій Олексійович. Вітаю всіх членів спеціалізованої вченої ради, всіх гостей. І мені так само, як і Віктору Івановичу, надзвичайно шкода, що я не можу бути присутньою і розділити практично цю подію, до якої дуже довго ми з Уляною Зіновною йшли. Що хотілося б сказати коротко, що мені як науковому консультанту було дуже приємно працювати з Уляною Зіновівною. Насамперед тому, що я побачила в ній талановиту дослідницю, яка не боїться труднощів, яка впевнено йде до перемоги. Відповідно, про це говорить і тема дисертаційного дослідження, складна, звичайно, але дуже цікава. Як сьогодні вже зазначали шановні і Леонід Дмитрович, і Віктор Іванович, про те, що справді Росія дуже довго готувалася до війни з Україною, але не тільки. Шалені гроші були виділені на пропаганду, на підку практично політиків у всьому світі. Тому таке дослідження стало вельми злободенним. Злободенність посилюється також і основними завданнями, які стоять перед Україною і перед іншими країнами Європи у протистоянні російській пропаганді. Тому що після початку повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року близько 30 країн Європи одразу заблокували всі російські пропагандистські канали. Було введено дуже багато додаткових обмежувальних заходів, які були запропоновані у відповідь на військову агресію Росії. Але попри майже от цю боротьбу Європи проти російської пропаганди, пропаганда знайшла додаткові, так би мовити, навіть резервні способи доступу до аудиторії в Європейському Союзі. Крім того, продовжує і до сьогодні впливати на думку жителів ЄС, пропагуючи кремлівські погляди на події. Наприклад, на Спутник можна підписатися практично в усіх соціальних мережах, який нещодавно відкрився навіть канал Threads від Мета. Тобто майже через два роки після вторгнення Росії в Україну дезінформація, пропаганда і далі, на жаль, залишаються, але ключовими видами зброї в арсеналі агресора. Дуже старі наративи поширюються не лише в Європі, але в Латинській Америці, в Азії, в Африці і в інших частинах світу. І задля їх ефективної протидії залишається працювати на повну потужність, тому що від успішної боротьби із цим злочином залежить, на мій погляд, не тільки спокій і благополуччя нашої країни, але також і благополуччя всього людства. Тому саме така тема дисертаційного дослідження, яку обрала Уляна Зіновівна, і є не лише актуальною, але і необхідною у протистоянні з російською пропагандою. Я не буду зупинятися говорити довго про позитиви, але хотілося б лише коротко, тому що це вже завдяки шановним опонентам, шановним рецензентам було все обумовлено вже. Тому серед таких виграшних сторін дисертаційного дослідження, що хотілося відзначити? Погоджуюся з Юрієм Олексійовичем, що логічно побудований план дослідження – це є повністю і виключно заслуга Уляни Зіновіївни. Використання всіх методів дослідження і охарактеризування – це також заслуга Уляни. Досягнення мети, всіх виконання завдань, які були обумовлені в роботі, були досягнені. Тому, на мою думку, дисертація на тему «Заборона пропаганди війни у сучасному міжнародному праві» є завершеною кваліфікаційною науковою працею, а її авторка Коруц Уляна Зіновіївна заслуговує на присудження наукового ступеня доктор юридичних наук за спеціальністю 12.0011 «Міжнародне право». Дякую. Дякую, Наталя Богдановна. Я надаю слово головному скептику. Це Андрій Валерійович Фазюк. В одному запитанні висловив скептичне ставлення. Будь ласка, шановний колега. Дякую за можливість. Я вважаю, що робота шановної Уляни Зіновіївни є цікавою, вона на часі. Ця робота
особливо важлива зараз в наших умовах. І фактично ми зараз в такому стані, в якому ми можемо на ці речі дивитися зовсім під іншим кутом зору. Тому цей комплексний підхід, в якому ми бачимо і дослідження загальних принципів права, і міжнародне гуманітарне право, і міжнародне право прав людини, і практика Європейського суду з прав людини, і, знову ж таки, підходи, які є в Європейському Союзі дослідження, все це дає, якби, дає можливість стверджувати, що робота комплексна, до неї здобувач підійшла з належним науковим підґрунтям, і фактично те, що висновки, які були зроблені, багато з них є дискусійними, проте вони мають свою практичну користь, і сама дискусія на цю тему породжує нові і нові питання, які, на жаль, наука ще міжнародного права не вирішила. Оскільки вона є постійно в стані розвитку, то і не випадково, що ми не можемо дати вичерпну відповідь на всі питання. Але з огляду на все це обговорення, проаналізувавши і реферат, і дисертацію, і те, що ми почули в ході цього обговорення під час захисту, я вважаю, що поруч з Уляна Зіновівна заслуговує на найвищу оцінку, і висновки, які вона сформулювала, повністю відповідають, ну, обґрунтовані і є такими, що заслуговують на схвалення. Тому її дисертація на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.0.11 відповідає вимогам, які ставляться до таких робіт, і за формальними і фактичними оцінками бачимо, що я підтримую рішення про присудження наукового ступеня доктора юридичних наук. Дякую. Дякую, Андрію Валерійовичу. Ви гарно виглядаєте, у вас нова зачіска. Так. Ми дуже раді, що ви працюєте в нашому творчому колективі. Так. Олександр Миколайович. Дякую. Грігор. Дякую. Живий клас. Я трошки також підтримую Андрія Валерійовича з точки зору співпідписника. Я взагалі вперше, що подяка велика за наукову сміливість пані Яни за обрання такої теми. Бо історія міжнародного права, поняття війни як стержень системи сучасного міжнародного права, тому існує галузь міжнародного гуманітарного права, як одна із головних систем сучасного міжнародного права. Ну і от згадував шановний професор Воромінський консультативний висновок Міжнародного суду ООН 1996 року, яка неоднозначно трактується багатьом фахівцями галузі міжнародного права. Ядерний або військовий концепції ведучі ядерних держав, по суті, є пропаганда. Ядер, примінення ядерного озброєння, превентивний, включаючи удар по супротивнику. Як керівні суб'єкти міжнародного права в своїх військових доктринах, концепціях використовують інструментарій війни, то треба таку наукову сміливості у шановної пані Яни, шановної пані Ушак взяти таку тему, яка є, по суті, одною такою із малодосліджених. Ну, я також підтримую скептицизм, коли що, ну, мабуть, пані Яна, стаття 8 БІС не з'явиться на найкращі часи в статуті Міжнародного суду ООН, но ні в якому разі, бо я вважаю, що це наукове дослідження, дисертація є проривною Української школи міжнародного права. Це вперше такий сміливий на високому науковому рівні. Дуже багато джерел, бо я з задоволенням прочитав деякі, повторюю, наукові статті. Мені поразив принцип каліброваності поняття пропаганди війни. Знаєте, та сама назва, термінологія. Тому, безумовно, це є самостійне актуальне дослідження з актуальною темою сучасного міжнародного права. І я, несмотря на свій легкий скептицизм, з
100% підтримую присудження шановної пані Яни, ступені доктора юридичних наук, серце міжнародне право. Дякую. Сумніваєте, значить думаю. Професор Норолаєв, Кін Сазаган. Дякую, Шевичу. Ви знаєте, виходячи з позитивних оцінок і шановних колег, рівня самої роботи, виходячи з місця реферату, наскільки ознайомився з рівня виступу дисертантки, рівня відповіді, які вона надала на поставлені питання, як відгуків, так і зауваження аргументів, мені, відверто кажучи, залишається одне – приєднуватися до позитивних оцінок. Я можу тільки дозволити вітати таку роботу, та я її підтримую. Дякую, Кім Садагатович. Так, хто ще бажає виступити? Михайло Олександровичу. Хвилинку. Так, ну, по-перше, я хочу подякувати і спеціалізованій вченій раді, бо таке дуже суттєве дослідження, такі дуже поважні опоненти, які фактично уособлюють собою і сучасну школу українського міжнародного права. І я хочу сказати, що сьогодні дисертантка була на висоті, були затронуті дуже-дуже важливі і складні питання, які фактично мають вихід за межі не тільки загального міжнародного права, але за межі і конституційного права, муніципального права, міжнародного права, прав людини і так далі, і тому подібне. У мене є одне зауваження. Я вважаю, що можна було б дуже вдало співвіднести основні або основоположні засади психології міжнародного публічного права от сьогоднішньою проблематикою. Фактично у нас є Олександр Мережко, який почав розробляти цю проблематику психології міжнародного права. І якщо б ми б співвіднесли все це, то це було б таким фактично суттєвим вкладом, внеском в розробку от проблематики сьогоднішньої. Вона є безумовно актуальною, бо ми сьогодні є свідками не просто гарячої війни, а ми є свідками проксі війни, якби війни і так далі, і тому подібне, яку веде і ворожа пропаганда проти нас, проти всього світового співтовариства. І тому я вважаю, що от в межах тих питань, які були очерчені як завдання дисертаційного дослідження, дисертантка дуже добре справилася, вона виконала всі поставлені завдання. Звідси може бути тільки один висновок. Я приєднуюсь до позиції офіційних опонентів і вважаю, що Уляна Зіновіна Коруц може бути якби нагороджена відповідним званням доктора юридичних наук, ступеня доктора юридичних наук зі спеціальності міжнародного публічного права. І я одночасно вітаю всіх осіб, що були причетні до цієї роботи, до її підготовки, до її виходу, бо нами сьогодні зроблена дуже-дуже суттєва і серйозна справа. Дякую вам. Дякую вам, Михайло Олександрович. Слово надається професору Стрельцову. Дякую. Я на завершення вже хочу приєднатися, безумовно, до всіх позитивних відгуків, озвучених на адресу шановної пані Уляни.
тому що насправді ми, насправді пані Оляна підняла дійсно, я би сказала, не просто актуальну, а й болючу тему, дуже болючу, тому що в Російській Федерації, в державі-агресорі, ми можемо говорити не просто про групу осіб чи якусь конкретну особу, яка вчинила чи продовжує чинити злочин пропаганди війни. А по суті, ми маємо справу з цілісною державною політикою, спрямованою на пропаганду війни. І натомість люди, які виступають за мир, притягаються до кримінальної відповідальності. Тобто така спотворена правова реальність, на жаль. Тому тематика дійсно дуже цікава, ви якісно її опрацювали. Я хочу тут подякувати також неформальному науковому консультанту, тому що ми з шановним Олександром Миколаївичем декілька років працювали в складі кваліфікаційної комісії. Я знаю, що робота Наталії Богданівни – це завжди знак якості. Тому я підтримую, буду голосувати за. Так, дякую. Хто ще бажає виступити? Достатньо. І ще ж в письмовому вигляді надав висновок позитивний БАБІ. Борис Валентинович, це буде складовою частиною нашої стенограми. Так, все, да, дискусію ми закінчуємо. Так, я прошу підготувати проєкт до членів лічильної комісії. Так, і буквально заключне слово нашої здобувачки не завершає. До 2 хвилин, Марк. Шановні спеціалізовані члени ради, шановний пане голово, заступники, шановні присутні у онлайн-вчені, дозвольте мені подякувати вам усім за сьогоднішній день. І знаєте, у світі кажуть, що найкоротша молитва – це слово «дякую», тому я дякую своїм опонентам. Бо насправді для мене це велика честь. Коли у тебе опонент Тимченко Леонід, коли у тебе опонент Михайло Бурменський, коли у тебе опонент Віктор Муравйов, це за велика честь і це те, що буде зі мною всі мої роки. Тому дякую. Дякую, Юрій Олексійович, вам рада, і дякую усім членам, які присутні тут для мене, бо насправді когось із вами доля вже зі мною зводила, когось я бачу вперше, але ти розумієш, що вперше враження – це близькі тобі по духу люди. Не тільки, напевно, любові до міжнародного права, але й загалом у наших баченнях і принципах. Я дякую виконуючому обов'язки ректора Національного вищого університету, Володимиру Петровичу, власне, за можливість здійснити цей захист у стінах Національного авіаційного університету. І ви знаєте, у житті кожного з нас вже були, бо ще будуть наукові консультанти, формальні чи неформальні, але є люди, які навіть інколи більше, ніж просто наукові консультанти. Тому Наталя Богданівна, я безмежно вам дякую і за мотивацію, натхнення, і за всю працю. І я дякую моїй сім'ї. Строгий батько. Вони є присутні тут, я певно, вони дуже переживають, але це люди, без яких за цього не було, тому дякую. Зі мною сідайте, будь ласка. Так, шановні колеги, у нас дуже відповідальний зараз етап. Ви знаєте, ми голосуємо шляхом електрон, так, технічно, голосування, електрон. Так. Для початку є пропозиція обрати лічильну комісію. Бабін Борис Володимирович, Ільтін Садогадович Нарубаєв і Володимир Володимирович Прощан. Так, прошу зробити відповідний, заповнити відповідний протокол. О, 12:13. Так? Все? Тобто, все гаразд, так? Є фіксація? Так. Да. Ну, ми просто молодці. Треба ще проводити захисти, тому що ми навчилися голосувати. Відповідально. Так, я надаю слово, я так зрозумів, голова лічильної комісії Володимиру Володимировичу Прощаєв, так?
Клас, о, ну, приємно. Запросіть нашого... Да, запросіть, будь ласка. Пані Ульяна. Запросіть, будь ласка, так. Так, на своє місце, будь ласка. Боже. Це і сестра. Доброго дня. Оце. Так. Надаю слово голові лічильної комісії Володимиру Володимировичу Прощаю. Шановні колеги, зачитую протокол засідання лічильної комісії, обраної спеціалізованою вченою радою з присудження наукового ступеня доктора наук 25 січня 2024 року. Склад обраної комісії: Бабин Борис Володимирович, Нурулаєв Ількін Садак, Садагатович, так, і Прощаєв Володимир Володимирович. Комісія обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Короч Уляні Зіновіївні наукового ступеня доктор юридичних наук. Склад докторської ради затверджений у кількості 13 осіб. Були присутні на засіданні 13 членів докторської ради, зокрема 6 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора юридичних наук поруч Уляни Зіновіївни: подано голосів за 13, проти немає. Члени лічильної комісії, відповідні підписи. Так, дякую Володимиру Володимировичу. Так, нам треба затвердити протокол лічильної комісії. Хто за? Так, одноголосно. Так, ну ще це не все процедурно. У нас є проєкт висновку спеціалізованої вченої ради, так, щодо відповідності, щодо присвоєння процедури, так, щодо новізни, актуальності нашої здобувачки, так, і які будуть пропозиції. Так, приймаємо за основу. Так, хто за? Так, одноголосно. І я маю зачитати резолютивну частину нашого рішення. Відповідність дисертації вимогам пункту 7, 8, 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук за актуальністю теми науково-новисної дослідження його теоретико-методологічним, методичним, практичним значенням. Є підстава вважати, що дисертація на тему «Заборона пропаганди війни у сучасному міжнародному праві» є завершеною науково-дослідною роботою, що видана самостійно та відповідає пунктам 7, 8, 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук від 17 листопада 2021 року номер 1197, а її авторка Короч Уляна Зіновіївна заслуговує присудження наукового ступеня доктора юридичних наук спеціальності 12.0.11 міжнародне право на підставі результатів таємного голосування та прийнятого висновку докторська рада присуджує Уляні Зіновіївні Короч науковий ступінь доктора юридичних наук зі спеціальності 12.0.11 міжнародне право. Хто за? Голосуємо. Все, затверджено. Ми вітаємо Уляну Зіновіївну і бажаємо всього самого найкращого. Дякуємо. Все, порядок денний вичерпано. Так, вітаємо.